Вітаємо, друзі. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі 2 години для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. У Верховній Раді зробили перший крок до відновлення електронного декларування чиновників. Депутати проголосували за законопроект про повернення звітності. Тепер документ має пройти ще 2 читання, аби стати законом і потрапити на підпис до президента. Як прогнозують самі парламентарі, фінальний розгляд має відбутися до кінця серпня. Згідно з законопроєктом, декларації треба подавати не лише за цей рік, а й за попередні. Чиновники мають розпочати подавати звітності не пізніше 90 днів від набуття чинності закону. Законопроєкт також передбачає відновлення спецперевірок. Водночас у відкритому доступі декларації відображатимуться без особистої інформації чиновників, такі як паспортні дані або ідентифікаційний код. Розбиратися у тому, наскільки нагально нині відкриття цих декларацій, будемо з Геннадієм Дубовим, кандидатом юридичних наук, який завітав до нас у студію. Вітаємо. Вітаю вас. Все ж таки, для початку, перш ніж будемо розбирати нюанси взагалі цієї системи звітності, ваша особиста точка зору на фоні особливо ще й таких гучних корупційних скандалів, які просто збурили нашу країну, наскільки дійсно зараз, попри воєнний стан, важливо відкрити оцю звітність для чиновників? Ну, напряму воно до скандалів відношення немає, чому ми пояснимо пізніше. З приводу необхідності, то ініціатор проєкту закону Давид Георгійович Арахамія про це прямо говорив і чесно, і за це особисто я йому вдячний, що головна причина, чому це відбулося саме зараз, це те, що наші міжнародні партнери, зокрема Міжнародний валютний фонд, поставили це як передумову продовження допомоги Україні і фінансування бюджетних видатків. Тобто повноцінне відновлення роботи антикорупційної вертикалі, в тому числі Національного агентства з питань запобігання корупції, неможливе без того, щоб запустити заново механізм декларування чиновників. У нас їх аж 800 тисяч. І з іншого боку, можна говорити про те, що законодавець не говорив, коли почався воєнний стан, що ніколи вже не будуть чиновники подавати або не будуть звітувати за період відповідно воєнного стану. Мова йшла про відтермінування. Тобто так чи інакше, рано чи пізно це б закінчилось, і закінчилось би приблизно в тому вигляді, в якому відповідно сьогодні пропонується відновлення. Тобто це був захід тимчасовий, ніхто не говорив від самого початку, що чиновники не будуть декларувати свої доходи за період війни. Тут не потрібно спекулювати, як це роблять окремі політики, в тому сенсі, що безкарності не передбачалося від початку. Тобто, так чи інакше, рано чи пізно, від початку думали, що після завершення військового стану вони мали б задекларувати все, що відбулося з їх майном протягом військового стану, і запустити всі антикорупційні механізми, які в нас наявні. Ми зробили це, ну, скажімо так, достроково, але, на жаль, військовий стан ми не розраховували, мабуть, що він буде понад рік, півтора, ну, сьогодні ми не знаємо, коли він завершиться, тому цей момент просто... Ну, це рано чи пізно це б сталося, скажімо так. Чому це сьогодні? Ну, в силу того, що це прямо нам звернули увагу, і ми, в принципі, подивилися і сказали, ну, добре. Пане Геннадію, наскільки насправді це доцільно робити саме тепер? Можливо, насправді не потрібно було скасовувати цього декларування, але тепер, повертаючись до нього, що воно дасть? Воно дасть передусім наступне, що 800 тисяч чиновників, які, відповідно, мають декларувати свої доходи, видатки і майновий стан, будуть мати необхідність заповнити такі протягом 90 днів після того, як закон набуде чинності, свої, от, ну, подати декларації, грубо кажучи. Плюс ті, хто призначається на посаду, вони не подавали декларацію, сьогодні вони будуть мати таку необхідність і, відповідно, запрацює все, умовно кажучи, так само, як раніше. Для чого потрібно декларування? Декларування потрібно, по-перше, щоб суспільство знало, розуміло, що відбувається зі статками чиновників. По-друге, за різні порушення декларування існує кримінальна відповідальність передусім. Не подав декларацію – кримінальна відповідальність. Задекларував недостовірні відомості – подав, відповідно, це кримінальна відповідальність. Якщо в тебе в декларації відображається перевищення твоїх видатків над доходами у встановленій законодавством сумі, це також кримінальна відповідальність. Це в нас називається незаконне збагачення. Тобто ця інфраструктура антикорупційна, яка в нас існує, по суті, там в тій чи іншій формі з 2015 року, вона центральним своїм питанням має якраз питання декларування. Тому що якщо ми говоримо про, відповідно, незаконне збагачення, припустимо, да, от стаття, яка багатостраждальна, яка в нас то зникала, то знову з'являлася, то вона так чи інакше також прив'язана до декларування, тому що незаконні збагачення має певний критерій мати. Тобто ми беремо
офіційні доходи, беремо декларацію, чи не отримав чиновник подарунки, спадщину, чи щось іще, порівнюємо одне з іншим. Якщо воно перевищує і не підтверджується офіційними законними доходами, тоді ми його притягаємо до відповідальності, ведемо в суд, відповідно засуджуємо до чогось, до штрафу або до позбавлення волі в цьому випадку. Тому без декларування вся ця система, вона працювати буде, ну, скажімо так, не повноцінно, тому що да, НАБУ сьогодні може розслідувати і розслідує питання неправомірної вигоди або хабаря, як говорять в народі, так би мовити. Але дуже велика інша частина їх роботи – це саме пов'язані з декларуванням питання. І сьогодні, наприклад, справи нові з приводу незаконного збагачення, їх складно розслідувати, складно доводити в силу саме того, що немає декларації. Якщо ми говоримо про те, що те ж саме електронне декларування, воно існує вже близько 5 або 6 років, якщо не помиляюся, в нашій країні. Скільки за цей час було людей притягнуто до відповідальності за невчасну подачу декларації або за неправдиві дані в декларації? Ну, я точно не скажу, мова йде так чи інакше про десятки та сотні. У нас були справи з приводу неподання декларації, всі вони були, і, до речі, виправдальні вироки. Це адміністративна відповідальність? Це кримінальна відповідальність. І, власне, знову, кримінальна відповідальність наступає після певної суми, коли, якщо відбулася неподача декларації, то це автоматично, незалежно від того, чи були там якісь там темні справи, чи не були, от не подав декларацію, це вже, власне, в нас є, по суті, злочин. Якщо недостовірно вказав відомості в межах певної суми, це також злочин. І такі справи в практиці Вищого антикорупційного суду наявні. Я кажу, є обвинувальні вироки, є і виправдальні вироки на сьогоднішній день. Тому що так чи інакше, це новий для нас інститут, і це не стільки показник там поганої роботи НАБУ або спеціалізованої антикорупційної прокуратури, це скоріше мова йде про, ну, скажімо так, нормальний процес. Там воно коливається плюс-мінус виправдань в межах там 10%. Ми також не маємо забувати про те, що внаслідок того, що Конституційний суд України визнав неконституційним норму, про яка встановлює відповідальність про незаконне збагачення, там десь десятки справ в нас відповідно були втрачені з доказовою базою. Саме тому, що в певний час, власне, окремі громадянські активісти пропонували нам не дуже вдалу редакцію норми, яка порушувала презумпцію невинуватості. Тому це питання було виправлено, і сьогодні в нас воно має працювати більш-менш нормально, враховуючи, знову-таки, відновлення декларування, яке має відбутися приблизно, як прогнозує той же Давид Арахамія, десь в вересні-жовтні цього року. Давайте, напевно, поговоримо також про те, що все ж таки до відновлення цього декларування у частини суспільства виникають питання. І, власне, які це питання, давайте поговоримо далі. Обмежує публічний доступ до важливої інформації та дозволить маніпулювати цифрами у Центрі протидії корупції, висловили претензії до законопроекту про повернення декларування чиновників. Головне з них – це приховування усієї інформації, окрім прізвища та ім'я декларанта. Організації вважають, таким чином від суспільства можуть приховати людей, які дарують чи за безцінь продають декларантам дорогу нерухомість чи елітні авто. Окрім того, згідно з документом, можна буде не декларувати будь-яке майно, якщо ринкова вартість користування ним коштує менше, ніж 124 тисячі гривень, якщо посадовець користується ним менше, як півроку. У Центрі протидії корупції твердять, це дозволить чиновникам зареєструвати майно на родичів або маніпулювати ціною його оренди, адже незрозуміло, як саме має обраховуватись ринкова вартість. Ольга Піскунова, експертка Центру політико-правових реформ, долучається до нашого ефіру. Пані Ольго, вітаємо. Добрий день. Ми помітили, що дуже часто якраз деклараціями працює, окрім Національної агенції з питань запобігання корупції, саме журналісти-розслідувачі. Один з інструментів, наскільки я розумію, якраз і був оцим, коли в декларації вносили імена третіх осіб, які дотичні до особи, яка декларується. Тепер ця інформація буде прихована. Наскільки це створює проблеми для перевірки достовірності інформації в деклараціях, наприклад, з боку там тих самих журналістів-розслідувачів або громадських організацій? Ну, насправді це створює таку суттєву проблему. І до того, що вже говорили, декларації дозволяють не тільки встановлювати факти незаконного збагачення. От якраз фігурування імен третіх осіб декларації дозволяє встановити конфлікт інтересів в діяльності посадових осіб. Наведіть приклад, органів державної влади. Ну, наприклад, коли візьмемо умовний суддя місцевого суду, продає квартиру особі,
І потім через певний період виносить, скажімо, рішення на користь цієї особи. Так, тут можна побачити конфлікт інтересів. Ну, або, наприклад, не продає квартиру, а орендує квартиру. Це такий більш показовий приклад. Зазначає, що помешкання належить цій третій особі. І потім в реєстрі судових рішень ми можемо знайти рішення цього ж судді на користь орендодавця помешкання судді, ну, або близької особи. Тому однозначно представники громадських організацій і громадське суспільство дійсно обурилося цим положенням, бо воно дозволяє приховувати ці моменти. Більше того, до повномасштабного вторгнення на сайті НАЗК починав працювати портал «Приховані інтереси», який якраз от підтягував інформацію із декларацій. І якби цей портал далі продовжив розвиватися і накопичувати інформацію, то там так само можна було би побачити зв'язки не лише з третіми фізичними особами, а й з третіми юридичними особами, що також дуже допомагало би журналістам-розслідувачам в першу чергу. Пане Геннадію, от така от, зокрема, претензія до того, що немає, наприклад, не буде вказана третя особа. Чи от решта запитань, які виникають, зокрема, в Центрі протидії корупції, що справді обмеження публічного доступу до важливої інформації, можливість маніпуляції цифрами – це все виправдані ризики, виправдані занепокоєння, як ви гадаєте? От по прикладу, які колеги навела, категорично не погоджуюсь. Чому? Тому що от уявімо собі, що ми журналісти-розслідувачі. Уявімо собі, що по третій особі, яка продала квартиру судді, відсутня, вірніше, знеособлена інформація. Тобто там буде, ну, просто якби прочерк, умовно, особа один купила у судді квартиру. Ми ніколи, як журналісти-розслідувачі, з реєстру відкритого так само не дізнаємося про те, чи виносив на користь цієї особи суддя рішення. Чому? Тому що єдиний державний реєстр судових рішень, він знеособлений як за замовчуванням. Там не зазначаються найменування адреси сторін, прізвища, інші персональні дані. Тобто в нас, з одного боку, теоретично з'являється можливість, що ми дізнаємося, що хтось комусь продав квартиру з декларації, хоча насправді таку інформацію ми можемо дістати з реєстру прав на нерухоме майно, яке є на сьогодні відкритим, це не проблема. Рух квартири можна прослідкувати без декларації засобами, які наявні в розпорядженні будь-якої людини, в кого є мережа інтернет. А в судових рішеннях ми не побачимо цю людину, тому що там вона затерта. Там вона також буде особа 1, 2, 3 і так далі. Там не буде адрес, там не буде ідентифікаційного коду, там не буде нічого. Тобто це от конкретно в цьому прикладі, ну, скажімо так, не відповідає фактурі того, що ми маємо насправді. З точки зору того, що, власне, це буде заважати розслідуванням офіційних органів Національного антикорупційного бюро, Національного агентства з питань запобігання корупції. Це не буде заважати ніяк, тому що всю цю інформацію вони будуть бачити. Вона закрита для користування третіх осіб. Ладно, там сьогодні, якби ніби з одного боку, дивно згадувати, але військовий час сьогодні наявний, і ми, по суті, даємо відкрите джерело не тільки журналістам-розслідувачам, а й відповідно ворогам нашим щодо 800 тисяч державних службовців, працівників державних підприємств ряду і так далі. От чи є, тут необхідно шукати певне співвідношення, певний баланс інтересів, які відповідно з одного боку відповідають нашому невпинному запиту на боротьбу з корупцією, іншому відповідають запитам національної безпеки. І тому, власне, якщо, ну, я також не готовий повною мірою критикувати там антикорупційних активістів, але якщо послідовно провести всі їх занепокоєння, всіх їх відповідно думки з приводу того, яким чином ще покращити можна антикорупційну інфраструктуру, то ми прийдемо до того, що ми чиновників посадимо в монастирі, вони будуть там за забором жити, і крок вліво, крок вправо, одразу відповідальність. Тому що нам не треба якби перебарщувати от з цим всім, що сьогодні відбувається, тим більше в умовах воєнного часу. І тому сьогоднішня редакція проекту закону цього, вона, на мою думку, є вдалою. Також ми маємо звернути увагу на те, що ми трошки навіть
вдосконалюємо систему, яким чином? Що ця система декларацій буде автоматично сьогодні підтягувати з реєстру державних прав на нерухоме майно, зокрема, інформацію. Тобто, грубо кажучи, про що йде мова? Держава і так знає, що у вас наявна квартира, тому що вона є в реєстрі прав на нерухоме майно. І ви ще раз в свою декларацію маєте внести цю квартиру, про яку держава і так знає. Держава знає, скільки чиновник отримує заробітну плату. Заробітну плату, премію на своєму місці роботи, тому що вона по ідентифікаційному номеру чудово бачить, скільки податків пішло, скільки ви отримали на картку на свою або готівкою навіть деякі отримують на сьогодні ще. І ця інформація також чиновникам в ручному режимі мала б бути внесена в декларацію. Тут в зв'язку з цими змінами ця інформація автоматом буде підтягуватися, тому що держава, повідомляти державі те, що вона і так знає, це недоцільно з точки зору багатьох факторів. І у зв'язку з цим пропонується також відповідно певна гармонізація дії цих механізмів. Власне, ще раз, основним питанням є питання співвідношення суспільного інтересу на викриття імовірних корупційних проявів і питання національної безпеки, що на сьогоднішній день, ми розуміємо, є найпершим. Тому хтось обов'язково має поступитися, так би мовити, своїм невпинним прагненням до рішучих змін, в тому числі, поки, на жаль, в Україні йде війна. Пані Олю, з усім погоджуєтесь, особливо з першою частиною? Щодо аргументів того, що в реєстрі судових рішень персональні дані знеособлені, так, це дійсно правда, але в принципі можна встановити із інших джерел, так само відкритих, інформацію, щодо якої особи виносилося рішення. Щодо інших положень закону, питання безпеки. Нагадаю, що раніше деякі особи, зокрема ті, чия робота була пов'язана з державною таємницею, вносили в декларацію не всі відомості, пов'язані із місцем їхньої роботи. Тому, очевидно, якщо ми говоримо про безпеку, можна знайти компромісні механізми. Що стосується підтягування із інших реєстрів інформації, нагадаю, в редакції законопроекту, який пройшов перше читання, також було положення, що до декларації буде підтягуватися інформація щодо членів сім'ї. І якраз в цьому ми бачимо певну небезпеку, оскільки можуть бути ситуації, коли, наприклад, в сім'ї існує конфлікт, і один із членів сім'ї, один із партнерів намагається уникнути булінгу в сім'ї, аб'юзу, і для цього змушений приховувати місце свого перебування і або ж якусь інформацію про своє майно. Тому в частині підтягування інформації про членів сім'ї тут треба бути дійсно дуже-дуже обережними і зважувати на всі ризики. Що стосується підтягування інформації із інших реєстрів про самого декларанта, то, звісно, уже НАЗК запускало в тестовому режимі таку опцію, і деякі декларанти, які зараз добровільно подають декларації, відчули, що це дійсно зручніше, але, звісно, інформацію необхідно постійно перевіряти і контролювати, бо ця послуга працює поки що некоректно. Пане Геннадію, щодо інтересів нацбезпеки, хотілося все ж таки поточнити. В яких аспектах, в яких моментах декларування і відкритість декларації можуть дійсно зашкодити, наприклад, під час воєнного стану якимось питанням нацбезпеки? Дивіться, це фактично весь державний апарат, весь, плюс державні підприємства. Ще раз, за інформацією Давида Георгійовича Арахамії, 800 тисяч декларантів сьогодні. Так. Я не перевіряв його слова, плюс-мінус порядок цифр точно такий, грубо кажучи, мільйон людей. Ті, які здійснюють реально функції держави. Ми відкритий доступ тоді кладемо абсолютно всю інформацію з приводу володіння нерухомим майном, володіння рухомим майном, дороговартісним, в тому числі транспортними засобами.
транспортними засобами, наскільки пам'ятаю, там навіть ВІН-номер відповідно відображається так чи інакше в цьому документі. Ми даємо інформацію щодо родинних зв'язків, ми даємо інформацію навіть щодо третіх осіб, в яких відповідно є відносини з декларантом. Тобто це, ну, щоб такого плану інформацію зібрати, розвідка, там, всяке там ГРУ, там, і ФСБ має довго-довго працювати. А ну, тут ми їм запакували... Ми ж державі даємо всі ці нюанси, відкритість. Якщо ну, державі, погоджуюсь. От ця справа і в тому та й дискусія полягає. Чи має бути ця інформація, в принципі, подана суб'єктом декларування? Ніхто питання не ставить. Вона має бути подана. Питання полягає в тому, для кого вона має бути доступна. Чи вона має бути доступна для правоохоронних органів, для, зокрема, Національного антикорупційного бюро, для Національного агентства з питань запобігання корупції. Чи вона має доступна бути для всіх взагалі? Тобто, от серед всіх взагалі є і ми з вами, журналісти-розслідувачі, а є і агенти ФСБ. Там же все одно не вказано ані адресу буде на нерухомості, ані номер авдівки, якщо не помиляюся. Справа в тому, що, знову-таки, це... Якщо ви даєте дві третини інформації, добити третину, вам набагато простіше, ніж з нуля працювати. Ну, приблизно логіка така. Я розумію прекрасно, що всі, якщо вони дуже захочуть дізнатися, хто на чому їздить і де живе, вони це зроблять. Але, знову таки, чи доцільно, от, заради чого, власне, ми взагалі відкриваємо весь державний апарат в умовах воєнного стану? Тут, взагалі, по-перше, в принципі, от, відкриті декларації з таким обсягом інформації відносно такої кількості осіб, він в світі, цей досвід, якщо не унікальний, то поодинокий. Більшість, абсолютна більшість, переважна більшість держав, які входять в Європейський Союз, там, в НАТО, ну і так далі, тих, які ми орієнтуємося, не мають близько такої системи відкритості. Для нас це є досягненням, я це визнаю, я не заперечую того, що це є корисно і потрібно, але знову, має бути межа, має бути міра у відповідності до балансу інтересів суспільства громадянського, держави і, ну, і взагалі з огляду на те, що відбувається, яка ситуація. Тому що система складна. Дійсно, там є адміністративна відповідальність за ці конфлікти інтересів. І було б, мабуть, добре, якби, власне, журналісти мали доступ абсолютно до всього. Але з третього боку, от такого плану повноваження мають бути у держави. І не потрібно, щоб громадянське суспільство підміняло державу. Тому що громадянське суспільство за своїм визначенням це відносини поза межами державного втручання. Ми плутаємо, в нас от перемішалося все настільки, цьому були історичні причини, і я не заперечую того, що на певному етапі це було корисно, коли багато розслідувачів журналістських підміняли по суті собою роль держави. Це відбувалося ну, передусім тому, що часто держава неефективна, але ми маємо прагнути до того, щоб навпаки, кількість офіційних розслідувань зростала, невпинно зростала, і кількість журналістських розслідувань, вона була такою мізерною, стосувалася настільки кричущих випадків, де є топ-корупція, ну і так далі. От такі речі, які необхідно копняка дати відповідно державним органам, і щоб вони відповідно здійснили офіційне розслідування. Але в нормальній ситуації ми маємо прагнути до того, щоб всі розслідування були здійснені державою в офіційному порядку. З нами на зв'язку Вадим Денисенко, політолог, директор Інституту майбутнього. Пане Вадиме, вітаємо вас. Вітаю. До вас запитання наступне. Відновлення електронного декларування чиновників, те, що пропонує держава наразі в тому вигляді, наскільки воно матиме ефект, зокрема в суспільстві, і наскільки зараз є високим запит в суспільства на відновлення цього декларування? Дивіться, в принципі, відносно запиту суспільства, зараз скажу про те, що ми відкриємо реєстр усіх чиновників посадами. Я думаю, що велика частина суспільства буде щасливою, а на питання, що буде далі, скажімо, посадимо наступне. Але це не вихід із ситуації. Я тут абсолютно погоджуюсь із моїм колегою, який перед цим виступав. Тому що в період війни, в принципі, треба думати, перш за все, про безпековий фактор. Якщо ми говоримо про нашого головного ворога, Російську Федерацію, Російська Федерація просто волюнтаристським методом взагалі зупинила будь-які декларування. З кількох причин, але одна із цих причин – це безумовно безпековий фактор. Тому що я абсолютно погоджуюсь з тим, що якщо ти маєш у повному доступі дві третини інформації про всіх чиновників і всіх державних службовців, включно з керівниками воєнних підприємств, включно з людьми, які виконують специфічні функції, якщо ти маєш дві третини цієї інформації, одну третину знайти набагато легше. І я тут іще раз, от те, про що сказав шановний колега, він абсолютно правильно сказав. Там розкривається третя особа, розкривається найближче коло. І, в принципі, всі ті, хто займалися хоч трошечки розслідуваннями, або хоч були дотичні до цього, вони розуміють, що після цього намалювати карту зв'язків
а це один із найважливіших взагалі моментів, коли робляться подібні операції, набагато легше. Тому з цієї точки зору, якщо ми хочемо погратися в популізм і сказати про те, що відкрите декларування там вирішить питання корупції, це абсолютно брехня. Тому що воно не вирішило до війни цього питання і точно так же воно не вирішить його на сьогоднішній момент. Чи погіршить ситуацію з корупцією те, що не буде відкрите декларування в повному обсязі? Ні, ні, в якому разі воно не погіршить. В принципі, корупція як була, так і буде на цьому ж місці тільки по одній причині. Тому що у нас є 13 антикорупційних органів, і всі вони глибоко неефективні, включно із хвальоними і дуже розпіареними антикорупційними НАБУ, САП і так далі, і так далі. Тому з цієї точки зору я вважаю, що треба включати здоровий глузд і думати перш за все про безпеку і держави, і людей. Пане Вадиме, якщо говорити про те, як останнім часом, зокрема завдяки роботі журналістів-розслідувачів, ми побачили дії від правоохоронних органів, антикорупційних органів щодо воєнкомів, щодо депутатів. І от зараз пані Ольга, експертка Центру політико-правових реформ, якраз нарікає на те, що, ймовірно, якщо буде публікація оцих даних із закритими оцими частинами, це буде заважати, знову ж таки, тим, хто нині займається в приватному порядку, такими як там журналісти, розслідувачі, знову ж таки, займаються викриттям корупції серед владних ешелонів, це може завадити. Я розумію вашу позицію абсолютно щодо безпеки, утім, як показує практика. Чекайте, я вас переб'ю. От дивіться, от, якщо ми говоримо конкретно про воєнкому, зараз ви сказали про воєнкому Одеського, наскільки я розумію, це завадило хоч трошки розслідувачам в питаннях Одеського воєнкому? Ні, не завадило. Чи може це завадити в чомусь іншому? Я вважаю, що воно може дещо ускладнити, але ні в якому разі не завадити. Тому що, крім всього іншого, там, в принципі, прозоро працює там, і так далі, і так далі, і так далі. Там не тільки в базах справ, в цих базах є питання. Але якщо ми будемо говорити про безпеку великої кількості людей, які реально впливають на дуже важливі процеси, то про це теж треба спочатку думати. Але ще раз повторюся: от приклад Одеського воєнкому, класичний приклад того, коли нічого не завадило. Тим більше, в принципі, там, наскільки я розумію, все купувалося не на людину, яка є декларантом, а на інших людей, які могли, в принципі, навіть не вказуватись в декларації. Пані Олю, чи вам є що додати? Бо, наприклад, цікаві думки почули, що від пана Вадима, що від пана Геннадія. Наскільки, насправді, так зараз є своєчасним введення і відновлення декларування? Введення і відновлення декларування однозначно є своєчасним. Як контраргумент, я тільки наведу, що дійсно відсутність обов'язкового декларування в конкретному кейсі Одеського воєнкома не завадило журналістам-розслідувачам. Єдине, що, можливо, ускладнило дещо роботу, але так само, якщо звичайні журналісти, цивільні особи змогли це все виявити, то, очевидно, це все зможе виявити і наш ворог. Тому це питання дуже дискусійне. Я погоджуюся на 100%, що ми маємо забезпечити, в першу чергу, безпеку, особливо тих людей, які приймають важливі рішення, але знову ж таки, варто пам'ятати, що у нас на сьогодні рівень правосвідомості чиновників ще не настільки високий. І, напевно, всі помітили, як багато викривальних кейсів зараз з'являється у медіа. І, очевидно, чиновники користуються тим, що зараз дуже багато інформації приховано і, можливо, сподіваються на те, що вона і не буде виявлена. Тому відновлення декларування однозначно потрібне. Щодо того, наскільки ця інформація має бути відкритою, тут все ж таки потрібно шукати певний баланс між безпекою і громадським контролем.
Пане Вадиме, до вас ви говорили щодо Російської Федерації, що там закрили декларування для посадовців. Які ще були причини, окрім безпекових, і наскільки взагалі це закриття цих реєстрів, так, публічно, щонайменше, воно дійсно там вплинуло якось там на роботу нашої розвідки? Просто якщо ми скажемо, що наша розвідка і так все знає без цих реєстрів, з таким же ж успіхом можна сказати, що і російська розвідка все це знає без цих реєстрів. Я ще раз повторюся, що в принципі, якщо ти маєш відкритими дві третини інформації, знайти одну третину набагато легше, ніж знаходити 100%. Тобто, чи сказати, що всі розвідки все знають, говорити нісенітниці. Тобто, в даному випадку я ще раз повторюся, що декларування, чи воно потрібне, напевно, воно потрібне. Але воно повинно бути в дуже закритому режимі і з дуже чітким розумінням, хто, коли і як має право, щоб пальчики завжди залишалися. Хто, коли і як збирав інформацію про ту чи іншу людину, щоб завжди можна було зрозуміти, що відбувається. Але я не про це навіть хотів би говорити. В принципі, декларування – це лише один із маленьких аспектів боротьби з корупцією, який важливий, звичайно, який потрібний, але він сам по собі перетворився на справді гонитву між розслідувачами чесними і розслідувачами не дуже чесними, тому що, в принципі, Фейсбук суди ніхто у нас не відміняв. В принципі, ключова проблема в тому, що у нас є неефективна антикорупційна система як така. От я наведу простий приклад, просто щоб ми відійшли від декларування, тому що на ньому зациклюємося. А я ще раз повторюсь, декларування – це там 10% від всього того, що має робити антикорупційна система як така. У нас з року в рік говориться про проблеми на митниці. Якщо пам'ятаєте, півроку тому нам розповідали про те, що все, попереднє керівництво митниці піде, і тепер все буде добре на митниці, жодних проблем не буде. Український інститут майбутнього два роки займався тим, що ще до війни, тим, що ми, в принципі, розбирали корупцію на митниці, на молекули, на атоми. Власне кажучи, вся митниця – це всього-навсього 12 схем. От 12 схем, які треба подолати. В принципі, протягом одного року можна подолати 70% схем, які дають найбільше грошей, найбільше корупційних грошей. От з цього потрібно починати. Тобто треба починати з аудиту корупції, а не з того, що а давайте зловимо воєнкома Васю або воєнкома Петю. Воєнком Вася або Петя – це, в принципі, лише вершина айсберга. І вони знаходяться, да, їх треба ловити, їх, безумовно, треба садити, наприклад, якщо вони не праві. Але я не зводив би корупцію виключно до таких гучних і красивих скандалів. Тому що ми останні багато років взагалі всю боротьбу з корупцією зводимо до двох речей. До піара неефективних антикорупційних органів і є цілий ряд громадського сектору. Просто за них лодку готові перегризти, тому що їм вигідно це. А друга частина – це ми час від часу витягуємо якісь гучні антикорупційні скандали, ми їх обжовуємо, ми, в принципі, обурюємося. І після цього, в принципі, нічого не міняється. Тому що глибинні проблеми корупції – це аудит корупції, аудит корупційних схем. Я думаю, що на прикладі митниці, екстраполюючи на всю державу, українська корупція – це 50 схем. В принципі, чи можна подолати ці 50 схем при бажанні за там 2-3 роки? Я вважаю, що можливо. Але для цього потрібно захотіти це робити. А якщо ми хочемо впертися в одну частинку боротьби з корупцією під назвою декларування, тільки в одну, дуже важливо, ми нічого не зробимо, тому що ми знову повернемося до цього вічного колеса. Викривачі щось зробили, відбувся гучний скандал, ми про нього поговорили, на місяць пар випустили, а через місяць знову викривачі щось нового зробили. От я про це хотів би говорити. Це більш важливо, ніж якісь там частини боротьби з корупцією. Немає комплексного підходу. Пане Вадиме, але все ж таки декларування, як ви самі кажете, це є частина, власне, цього загального процесу. Ви сказали, що декларування, звичайно, необхідний механізм, але його можна зробити в закритому форматі. Що це за формат ви маєте на увазі? Що це може бути? Для силових органів. Тобто, в принципі, є відповідні силові органи, які відповідають за відповідних чиновників. І, власне кажучи, вони повинні мати доступ до цієї історії. На період війни. Тобто оці 800 тисяч чиновників, які підлягають зараз декларуванню, вони заповнюють електронний документ, але доступ до нього мають виключно структури, яким вони підпорядковуються, силові і органи по боротьбі з корупцією. Правильно я вас розумію? Ну, відповідні силові органи, якщо вони виходять на цього чиновника, вони мають право, звичайно, перевіряти його декларації і так далі, і так далі, і так далі. Тобто я вважаю, що саме таким механізмом потрібно йти. Зрозуміло. Дякуємо вам.
Вадим Денисенко був з нами в цей час. Дякуємо вам надзвичайно. Пане Геннадію, щодо спроможності взагалі наших антикорупційних органів, так, дійсно, якщо говорити масштабніше про боротьбу з корупцією, про 50 схем, за якими працює українська корупція, про які говорив пан Вадим, наскільки взагалі нинішні інструменти антикорупційних органів, ці всі організації, які на слуху насправді, наскільки вони взагалі здатні дійсно викорінити саме не якісь одиничні елементи, а й от дійсно оці от схеми? Слово «викорінити», мабуть, тут недоречно. Чому? Тому що в будь-якій державі світу, хоч в Сингапурі, хоч в Сполучених Штатах, хоч в Південній Кореї, яку чомусь ми любимо, корупція присутня, так чи інакше. Питання в межі, питання в тому, наскільки вона має, власне, перерозподіляє через себе відповідно продукту, який виробляє країна, умовно кажучи. Тому сьогодні ми маємо багато успішних кейсів з точки зору переслідування, в тому числі топ-корупціонерів. В нас сьогодні під вартою знаходиться голова Верховного суду, там заступник міністра, і не один причому. Декілька заступників міністра також сьогодні розслідуються нашою правоохоронною системою. Є питання до голів військово-цивільних адміністрацій, до обласних адміністрацій. Якщо порівняємо, просто ми вже звикли до цього, якщо ми пригадаємо там ситуацію 10 років тому, то такого не було і близько. В нас жартували, що в нас не існує корупції, тому що покажіть мені хоча б голову обласної адміністрації, який перебуває під слідством. Таких прикладів, ну, фізично їх не існувало. Сьогодні це для нас звично, і ми типу оцінюємо це з позиції того, що маловато. Що і в нас є ілюзія, що журналісти-розслідувачі роблять набагато більше, ніж все антикорупційне бюро. Ні, і близько ні, насправді. Так вони підсвічують щось. Це окремі кейси є, і вдячні їм, тому що 800 тисяч чиновників, уявляєте собі кількість правоохоронців, яка потрібна, щоб настільки пристально дивитися за кожним, власне, як роблять це іноді журналісти. Але з іншого боку, це ж не привід. От давайте такий доведення до абсурду. Є такий прийом. От дамо, ми сьогодні багато говоримо про те, що декларування і відкритість інформації – це, по суті, в інтересах журналістів-розслідувачів, а отже, суспільства. Тобто їм потрібно більше обсяг повноважень умовних чи обсяг інформації для того, щоб вони продовжували ефективну свою діяльність здійснювати. А давайте ми їм дозволимо, наприклад, проводити обшуки. От редактор підписав постанову на обшук, віддав журналістам, і вони побігли з камерами, відповідно, обшукувати кабінети суддів, прокурорів, там всіх інших. Це було б ефективно. От 100% вам кажу, результати були. Виявили багато чого іще, по домам там цим чиновників пробіглися, знайшли би там пару золотих унітазів, але чи доцільно це з точки зору функціонування і існування держави? Є завжди межа, ми не можемо повністю вийти на ідеал і одразу. Це шлях до певної міри еволюційний. І в цьому контексті робити асиметрію, перекос держави і, відповідно, громадських організацій, журналістів-розслідувачів недоцільно. Нам потрібно посилювати державу. От нехай більше антикорупційні активісти і, відповідно, журналісти-розслідувачі слідкують за НАЗК, слідкують за НАБУ. Вони там в громадських радах знаходяться, в них є обсяг інформації і обсяг повноважень. І вони, в тому числі, не тільки через публічні інструменти, а через непублічні інструменти, відповідно, стимулюють діяльність відповідно правоохоронних органів. От вони дали непублічно НАБУ, наприклад, інформацію. НАБУ її зажувало, відповідно, припустимо, да? Не реалізувало цей матеріал. Тоді от вони вийшли і сказали, що от була така інформація, НАБУ нічого не робить. І НАБУ вийшло, пояснило, чому вони нічого не роблять. Тому що вони зловжили також своїм правом, і потрібно кадрові рішення приймати відносно них. Або там ця інформація була пуста. Тому що я от останнє журналістське розслідування побачив, в мене сльози нагорталися на очах. 15 хвилин стояла журналістка біля будинку заміського одного судді Вищого антикорупційного суду, який коштує як квартира в Києві, там плюс-мінус трьошечка. І, відповідно, постійно звертала увагу під таку музику тривожно, знаєте, що це жах. А в нього дружина адвокат, він також був адвокатом, він суддя антикорупційного суду з серйозною зарплатою. І що вони за 3 роки проінвестували за 100 тисяч доларів будинок під Києвом, ну скромний, ну як добрий, але скромний, там не палац взагалі від слова зовсім. І 15 хвилин з 30 вони обговорювали, суспільству презентували це як нібито таку зраду, і що це, мабуть, це показник відповідно корупції. Ну, серйозно, для антикорупційного активіста такого середнього потрібно, щоб нормальний чиновник жив в монастирі, харчувався хлібом, водою і, відповідно, не мав взагалі ні дітей, ні братів, нікого. Це ж також, ну, абсурд. Давайте будемо просто з позиції розумності до цього підходити, і тоді воно все стане на свої місця. Ну, давайте, да, справді, не бачили це розслідування, чи як ви називаєте його, виступом на 15 хвилин, тому нічого не можемо сказати ні на захист, ні проти журналістки, але
Пані Олю, от щоб не заходити в крайності і зберегти все ж таки баланс, він вам яким видається в цій ситуації з відновленням електронного декларування? Можливо, справді потрібно, от як пропонував пан Вадим, зробити такий закритий чи, можливо, напівзакритий формат цього декларування, коли доступ матимуть там виключно якісь силові структури, виключно структури, які борються з корупцією. Ваше бачення, поділіться. Ну, хочу додати, що крім журналістів-розслідувачів, відкритий реєстр також потрібен ще одному, скажімо так, цілому пласту в структурі державних органів – це антикорупційні уповноважені. В законі вони визначені як уповноважені підрозділи, уповноважені особи з питань запобігання та виявлення корупції. Їх дуже багато, цих людей, за підрахунками НАЗК, ну, в різні часи називалися цифри від 5 до 10 тисяч таких антикорупційних уповноважених. І вони насправді, працюючи всередині своєї структури, свого органу, і в тому числі користуючись відкритим реєстром декларацій, допомагали виявляти корупційні і пов'язані з корупцією правопорушення. То, очевидно, відкритий реєстр декларацій потрібен не тільки журналістам, а і антикорупційним уповноваженим. І зараз, коли я спілкуюся із професійною спільнотою цих уповноважених, вони дуже часто, ну так можна сказати, скаржаться, що їм не вистачає інформації із цих реєстрів. Крім того, за ну таку дрібну корупцію або там недостовірне декларування на незначні суми передбачена дисциплінарна відповідальність. І до дисциплінарної відповідальності притягають, очевидно, не правоохоронні органи і не антикорупційні органи. До того ж, якщо ми говоримо про розслідування, для того, щоб антикорупційні органи, для того, щоб Національна поліція це все могла ефективно розслідувати, хтось має це виявляти. На сьогодні будемо відвертими, ресурси і антикорупційної структури, і органів правопорядку обмежені. І це також пов'язано із війною. Для того, щоб подивитися 800 тисяч декларацій, ну, на це потрібен як мінімум певний час. В Національній поліції немає спеціалізованих підрозділів, які б займалися винятково корупційними і пов'язаними з корупцією правопорушеннями, тому там слідчі мають виділяти цей час, забираючи його в інших, можливо, більш серйозних злочинів. Ну і крім того, додам, що реєстр декларацій, якщо його аналізувати масово, а це серйозна аналітика, так само, я кажу зараз саме про відкритий реєстр декларацій, дозволяє виявляти окремі схеми корупції і схеми ухиляння від податків. Дякую, якщо дякую, за це береться розумний аналітик. Дякуємо, пані Олю. Ольга Піскунова, експертка Центру політико-правових реформ, була з нами. Дякуємо вам надзвичайно. Давайте підбивати підсумки, пане Геннадію. Ми вже зрозуміли, що ви за електронну, за публікацію електронних декларацій, зокрема, і за подачу звітності. Утім, все ж таки, певні мають бути певні обмеження. Якщо говорити про ту редакцію, яка зараз, тобто основні все ж таки плюси і от ті застороги, які на сьогодні ми вказували, наскільки вони враховані в тому законопроекті, який народні депутати підтримали в першому читанні? На мою думку, здебільшого враховані. І щоб не склалося враження глядачів, ми багато говорили про те, що потрібно запровадити обмежений доступ інформації, але щоб він був все-таки для громадян, для розслідувачів і так далі. Треба звернути увагу, що він, от про це йде мова. Це сьогодні наша дійсність. Тобто нам нічого не потрібно робити, от прийняти цей проект закону з точки зору того, щоб відновити декларування після, ну, верніше, під час воєнного стану ще, і воно буде працювати. Там навіть насправді інформації сьогодні передбачається проектом закону. От я б ще менше зробив. Але окей, так, нехай буде
те, що сьогодні ми маємо за цією редакцією, у доступі. От колега говорив, тут я можу погодитися, давайте також доступ до повної інформації, крім НАБУ, НАЗК, там, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, дамо цим антикорупційним уповноваженим. Немає проблем, тому що, от, наприклад, єдиний реєстр судових рішень. Повний доступ мають помічники суддів, судді, прокурорські, там, ну, слідчі і так далі. Нормальна ситуація, і це нормальна практика, яку ми можемо відповідно вітати і таким чином до певної міри спонукати державний механізм. Ми маємо вірити нашій державі, почати нарешті, тому що ми в скрутному становищі. Ми розуміємо, що українці кладуть життя заради того, щоб держава Україна існувала, і одночасно більшість суспільства їй не довіряє від слова зовсім. Держава ще нічого поганого не встигла зробити, вже просто ну, презумпція винуватості всіх чиновників всієї держави, що вона хоче зробити щось погане, і за визначенням будь-який державний службовець цією людиною недобросовісною і поганою. Насправді ні. Насправді кількість недобросовісних, корумпованих чиновників, які дійсно вчиняють злочини, беруть хабарі, вона є відносно незначна. Ну, умовно кажучи, їх 5%. 95% кожного дня роблять свою роботу на рівні там поліції, армії, правоохоронних органів чесно, за заробітну плату, і ми маємо їх підтримувати. І щоб ці 5% не робили враження у суспільства, що абсолютно всі державні службовці приходять працювати на державу лише з метою власного збагачення. А от по цим 5% журналісти, відповідно, громадянське суспільство, антикорупційні активісти, журналісти-розслідувачі мають працювати і, відповідно, не давати їм можливість псувати наше життя. І все буде в нас чудово. Дякуємо, що так детально все розклали по поличках. І на цій позитивній певній ноті будемо ставити сьогодні три крапки. Дякуємо вам. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, долучався до нас у студії. Дякую, що знаходите для нас час. Далі поговоримо теж про те, як держава, зокрема, намагається боротися із корупцією і таких найбільш огидних проявах, зокрема, під час воєнного стану. Особливо, коли це відбувається з боку і зі сторони тих, хто мав би як ніхто захищати, відстоювати нашу безпеку, в тому числі антикорупційну. Масштабну схему ухиляння від призову виявили в Україні працівники військкоматів та військово-лікарських комісій. За посередництва третіх осіб налагодили схему, видавали довідки про визнання чоловіків призовного віку непридатними до військової служби за станом здоров'я. Про це повідомили в офісі Генпрокурора. Правоохоронці в межах розслідування провели майже сотню обшуків в 11 регіонах – на Одещині, Закарпатті, Київщині, Полтавщині, Вінниччині, Черкащині, Чернігівщині, Львівщині, Житомирщині, Івано-Франківщині та Києві. Виявили та вилучили медичну документацію, журнали реєстрації медичних висновків, довідок амбулаторних пацієнтів, інші медичні та облікові документи. За адресами місць проживання ухилянтів виявлено та вилучено оригінали довідок про їхню непридатність до військової служби за станом здоров'я. Згодом їх знімали з військового обліку. Зазначається, що ця послуга коштувала приблизно 6 тисяч доларів. Зараз вирішується питання щодо оголошення підозри причетним до злочинної схеми. З нами на зв'язку Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. На цю тему поговоримо саме з ним. Пане Олександре, вітаємо вас. Раді бачити. Вітаю, доброго ранку. Отже, наскільки, те, що шокують такі випадки, це зрозуміло. Особливо під час війни, особливо тоді, коли все суспільство, особливо громадяни призовного віку, і особливо ті, хто бере в цьому процесі мобілізації участь, вони мають розуміти, що країна потребує ваших зусиль, країна потребує вашого захисту. І тут отакі от корупційні схеми, тим більше, коли вони масштабні. Шокує. Але наскільки насправді цей процес є зараз широким і глобальним в масштабах України? Можливо, якісь ви спостерігали цифри дослідження? Загалом, як ви сприймаєте цю ситуацію? Ну, передусім, наша організація не займається антикорупційною боротьбою. І тут питання більше, мабуть, стосувалося краще тих організацій, представників, хто саме є фахівцями в цій сфері. Ми якраз працюємо більше з наслідками від корупції і, власне, з тими кримінальними справами, які порушуються, і вони мають відповідати стандартам розслідування і, власне, долати
цей негативний результат. Коли ми говоримо про те, наскільки масштабною або системною є ця проблема, то вона справді є і масштабною, і системною. І я би, мабуть, тут поставив питання щодо ефективності існуючих інституційних органів, які мають забезпечувати, як передовсім, профілактику і упередження таких випадків вияву корупції. Йдеться передовсім про спеціальну антикорупційну прокуратуру САП, це НАБУ, це НАЗК, це ДБР, це той же ВАКС. Ми маємо 5 органів і маємо отакі корупційні випадки, які розслідуються лише завдяки тому, що прокололися у роботі з журналістами і, власне, журналісти підняли цю тему. Тобто, якби не було скандалу, який був піднятий журналістами, мабуть, ця тема була би прихованою. Так само, як є прихованою тема, наприклад, з використанням низки цих фінансових, скажімо так, ресурсів, спрямованих на оборону держави, які йдуть у вигляді грантів. Це так само і питання щодо місцевих бюджетів, які так само зараз отримують додаткове фінансування і вкладають, мусять вкласти це все, реалізувати. І ми бачимо бруківку вулиці Богдана Хмельницького, незрозумілу таку, під час того, як є нагальні потреби зовсім інші. Ну і от такі випадки, вони ставлять багато питань щодо ефективності, по-перше, системної інституційної боротьби з корупційними проявами і взагалі станом корупції. І ми маємо радше такі випадкові випадки, висвітлення справи воєнкома одного Борисова і потім початок оцих розслідувань з іншими воєнкомами, такий воєнкомопад, назвемо це так, процес. Знову-таки, тут у мене є дуже просте питання. Ті, хто керує ними, і ті, хто є підлеглими цих воєнкомів, це отруйне дерево, так зване. Тобто той воєнком, він вже створив на себе атмосферу і зв'язки, які він же не сам сидів, не один займався цими питаннями. І, власне, під ним і над ним є низка людей, співробітників, службовців, які так само включені в цю всю систему і задіяні. І є питання щодо розслідування оцих зв'язків і, власне, профілактики того, щоб не було повторення. Хоч насправді, якщо вийняти одну людину чи 10, скажімо, які в цій системі, вони відразу будуть замінені на інших, і система буде продовжувати функціонувати в такому ж вигляді. Це є проблема. Ми говорили перед вашим включенням якраз про те, що для того, щоб побороти корупцію, треба ліквідувати саме схеми, а не просто точково викривати тих чи інших корупціонерів. От зараз поговоримо з вами про динаміку взагалі того, що зараз відбувається в країні в питанні антикорупції. Утім, спочатку кілька прикладів лише за останній час. Наживався на війні керівник Дніпропетровського обласного ТЦК за час воєнного стану, придбав майна на 350 тисяч доларів Сполучених Штатів. Проти нього порушили кримінальну справу за фактом незаконного збагачення, повідомили в МВС. Під час досудового розслідування також встановили, що фігурант зареєстрував на члена родини підприємство, яке придбало на житлове приміщення загальною площею близько 500 метрів квадратних. Правоохоронці провели обшуки за місцем роботи, 6 адресами проживання військкомат та його близьких осіб, а також в автомобілях. Зараз вирішується питання про повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу посадовця. Якщо провину підозрюваного доведуть, то він може провести за ґратами від 5 до 10 років. Тим часом на Закарпатті викрили начальника одного з відділів Ужгородського районного терцентру комплектування і соцпідтримки, який використовував солдатів для будівництва власного маєтку, повідомляє ДБР. За даними слідства, підозрюваний придбав земельну ділянку та оформив її на родича, щоб уникнути відповідальності. Під час санкціонованих обшуків у майора виявлено 3,5 тисячі доларів США, службові документи, квитанції, талони на паливо, наручні годинники, золотий злиток та інші речі, які мають доказове значення. Також
просто символічно, у військовому знайшли символіку Росії та Радянського Союзу. Наразі вирішують питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу та відсторонення його від займаної посади. Так, ну я, чесно кажучи, навіть не знаю, як сформулювати питання щодо останнього факту. Утім, давайте просто про динаміку поговоримо. Тобто, ну, бачимо, що останнім часом дійсно і журналісти-розслідувачі якось активізувалися, так, і силові органи постійні, ну, взялися серйозно за військомів, як і порекомендував там президент. Оця динаміка, наскільки вона знову ж таки, ну, ми вже бачили кілька гучних скандалів вже під час війни, і от зараз ніби цих скандалів стає дедалі більше. Утім, це ж, певно, добрий симптом, що взагалі суспільство дізнається про таке. Воно ж раніше існувало, просто було в тіні. От можете про динаміку цих справ якось свою думку охарактеризувати? Ну, коли ми говоримо про, по-перше, те, що виявляється в інформаційному просторі, те, що є насправді, то це дві великі різниці. Це добре, що звертається увага і що фактично такі, ну, будемо говорити так, публічні відбуваються випадки розкриття корупційних злочинів. Будемо дивитися знов-таки на результати, і самий основний результат – це не лише притягнення в індивідуально-кримінальному, скажімо так, в індивідуально-кримінальній відповідальності, але це передовсім створення умов неповторення такого злочину особами, які приходять на такі посади. Тобто тут потрібно встановлювати запобіжники, а насправді цих запобіжників реально поки що немає. І це є проблема України, яка розглядається як справді однією з найбільш корумпованих на європейському континенті держав. Це є питання щодо довіри до нашої держави з боку інших партнерів, питання можливих інвестицій, які будуть як під час війни, так і після війни, будуть затребувані. І, відповідно, це питання функціонування органів, які покликані забезпечувати справедливі і розслідування, і процеси, передовсім це і судова система. Нагадаю, що у нас був такий удар сокирою по стовбуру судочинства – це арешт голови Верховного суду Князєва, який так само був затриманий на хабарі. І це, ну, якби показник взагалі того, чим є Україна з її інституціями на сьогоднішній день. І тут потрібна системна робота, план, стратегія, як з цього виходити. Тобто такими точковими випадками. І ну, тут, я перепрошую, це виглядає як така пострадянська практика, як Лукашенко чи інші керівники держави показують, кажуть, у нас тут є погані керівники, яких треба половити і замінити їх. Але система сама продукує таких людей, і вона вимагає, щоб на цих посадах вони поводилися саме таким чином. Оце в цьому проблема. Тут потрібно підходити з системним баченням і системними рішеннями. Це є проблема. І тут, я думаю, що буде стояти питання про створення певної антикорупційної навіть стратегії і політики, яка повинна привести до конкретних результатів, щоб було неможливо перебувати на таких посадах і вчиняти такі ось дії, щоб уже якби ловлять за наслідками, а не за причинами і за результатами, і за самими діями. Пане Олександре, якщо вже говорити про подолання цих схем і що починати там рубати коріння, гілля чи, можливо, чистити все дерево, оте корупційне гниле, про яке ви говорили, то з чого тут варто було б отак прям на прикладі почати? Ну, от почали з воєнкомів, можливо, не з тих почали, можливо, треба було починати з цих і водночас ще з когось. От якісь рецепти, як оздоровити це дерево, підкажіть, цей сад. Ну, це тривала і системна проблема, яка не вирішується навіть за один день. Ще раз можна нагадати про те, що корупція існує скрізь, в кожній державі. Але цей рівень корупції, він тримається в межах таких неотруйних, скажімо так, там 5%, там до 10%. Україна сягає, ну, таких чемпіонських вершин в питаннях корупції. І тому це є проблемою. Які є, скажімо, рецепти? Перше,
прояви корупції мають бути караними, майже невідворотно караними. Це не має бути тяжкі покарання, але має бути невідворотність покарання. Коли цього немає, це не працює наша судова система, не працює правоохоронна система, і відповідно в цьому є величезна проблема. Ми не можемо створювати, або, вірніше, ми можемо створювати низку ще антикорупційних органів, як би вони не називалися, але вони показують, що вони не є тим ефективним на сьогоднішній день інструментом, тому що вони є залежними. У нас немає незалежних органів. Намагаються встановити над ними контроль і встановлюють цей контроль. Вони діють, будемо говорити так, умовно непрофесійно, тому що за наслідками ми не бачимо ні однієї великої риби, яку ви притягнули до відповідальності. А велика риба знаходиться в великих кабінетах, високих кабінетах. І тут є питання, яким чином створити ті незалежні інструменти, які зможуть притягати до відповідальності і міністра, і, можливо, навіть керівника держави, якщо він буде замішаний в питаннях корупції. Це просто, так би мовити, планка відповідальності має бути піднята до самого високого рівня. На сьогоднішній день ловлять воєнкомів. Спіймати міністра, там це буде міністр, скажімо, якогось відомства, не будемо називати якого, неможливо, тому що він є політично захищеним і відразу справа розбивається. І тут всі міністри напружилися в цей момент? Ми не є тим органом, який є обвинуваченням. Ні, абсолютно, пане Олександре. Ну, бачимо, що замміністрів, в принципі, вже взялося за них слідство. Бачимо силові органи, які розслідують корупцію у високих ешелонах. Будемо сподіватися, що антикорупційна, взагалі, політика нашої країни буде лише розвиватися, еволюціонувати в кращий бік. Дякуємо, Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Говорили про, зокрема, корупцію під час війни, про відкриття електронних декларації і про те, як наша держава намагається подолати такі ганебні прояви людської природи під час воєнного стану. Ну, а далі будемо говорити про те, чим нині живе Росія, адже пам'ятаємо, що, як говорив генерал Залужний, Україна не буде запитувати у своїх партнерів, чим і куди бити по російській території, якщо зброя буде українського виробництва. І от на фоні цих заяв невідомі безпілотники атакували Москву двічі, буквально за тиждень у так званій міністерській вежі ставалися вибухи. У ніч проти 30 липня дрон влучив у 50-поверховий будинок у Москва-Сіті. Це територія ділового центру столиці країни-терориста. Саме в цій будівлі розташовані офіси низки російських міністерств та федеральних компаній. Йдеться про приміщення Мінекономрозвідку, Мінпромторгу та Мінцифри. На відео, яке розповсюдили пропагандистські телеграм-канали, є навіть фото документів Міністерства цифрового розвитку, які винесло вибуховою хвилею. Традиційно в російському Міноборони заявили, що дрони нібито не досягли своїх цілей. А центральні пропагандистські канали цього вибуху і паніки росіян, які відчули та побачили наслідки роботи дронів, не помітили і про подію загалом вирішили не повідомляти. У ніч на 1 серпня безпілотні літальні апарати знову вдарили. Завдали ударів по бізнес-центру, тому таки Москва-Сіті пошкоджень зазнала та сама вежа, що й попереднього разу. Говорити про цю динаміку атак на Росію будемо сьогодні з Олександром Шульгою, доктором соціологічних наук, керівником Інституту конфліктології та аналізу Росії. Вітаємо. Вітаємо. Пане Олександре, давайте для початку про реакцію коротенько. Одразу офіційний представник Міністерства закордонних справ Росії навіть сказала, що така атака провела паралелі ледь не з 11 вересня атакою на Нью-Йорк. Там одразу довелося і речнику Путіна Піскову виправдовуватися і говорити, що в Кремлі, мовляв, таких аналогій не бачать. Все ж таки, мовляв, перегнула палицю представниця МЗС. Утім, якщо говорити про реакцію, якою вона була з боку Росії, розкажіть нашим глядачам, будь ласка. Ну, якщо ми говоримо про пропагандистські канали, звісно, вони ж не можуть сказати, що в самому серці Москви лунають вибухи, що спецоперація йде не за планом, і що не про це, напевно, говорилося в владних кабінетах там напередодні повномасштабного вторгнення і протягом там всіх цих років війни з 2014 року. Якщо ми говоримо про населення Росії, то ми після перших вибухів невідомих дронів в Москві запитували, це було там місяць тому. І абсолютно більше травня це було, якщо абсолютно ви маєте на увазі передмістя Москви. Так, ми в червні питали.
абсолютно більшість відповіли, що знають про це, що стосується і вибухів в самій Москві, і передмісті, і що стосується вибухів загалом по Росії. Там вже ж і в Енгельсі бавовни були, і так далі, і так далі. Тобто населення Таганрог, Росії знає Самара, про це. Інше питання, що ми очікуємо від цих вибухів, так? Якої реакції від самого суспільства, які вони роблять висновки. З огляду на те, що зараз відбувається, які удари відбуваються, більше ми можемо з вами говорити все ж таки про військовий і про, ну, скажімо так, політичні аспекти. Якщо ми говоримо про суспільні аспекти, то на них ми поки не можемо в певній мірі покладатися. Я маю на увазі, ну, от суспільство Росії скаже, ну, все, до речі, досить цих вибухів, ми втомилися від війни, давайте завершувати. Політичні і військові, от вони більше в цьому контексті, оскільки воно, ці вибухи, ці невідомі дрони прилітають невеликими кількостями, невеликими партіями, не кожного дня, але вони мають своєю метою, перше, це військові об'єкти, друге, це об'єкти, звісно ж, там, цієї інфраструктури, яка працює на них, ну, Мінцифра теж. І третє – це, власне, еліта. Еліта, по якій, яка відчула на повній мірі, от, наприкінці травня, коли були удари по Рубльовці. Якщо ми говоримо про суспільство, суспільство поки кількість не перейшла в якість. Ну, про українське суспільство. От, насправді, ми бачили, що ці атаки відбувалися на фоні просто варварських атак по тому ж Кривому Рогу, так, де була зруйнована дев'ятиповерхівка. І бачимо, що в українського суспільства, ну, певно, точно є не зовсім розуміння повноцінності цієї відповіді. Тобто, так, ми бачимо, як російські ракети прилітають в реально просто в квартири мирних українців. Невідомі ж дрони залітають на територію Росії. Зазвичай по порожніх офісних центрах, от ми бачимо зараз ці кадри, так, там знаходився, якщо не помиляюся, лише один охоронець. Так, І той вижив, так. Двічі за тиждень це відбувається, утім, абсолютно от масштаб, він, ну, за картинки, не такий, як ті руйнування, які спричиняє Російська Федерація. Я не говорю зараз, не стверджую, що ми маємо там бити по росіянах, по житлових кварталах. Утім, от наскільки оця відповідь, так, кармічна, скажімо так, і оці дрони, які прилітають в Росію, вони от дійсно співмірні зі злочинами, які чинять окупанти. Ну, звісно ж, хотілося б, щоб, якщо так, емоційно багатьом українцям хотілося б, щоб була операція «Гомора», як це було в 43-му, почалося, коли спочатку, да, почали німці прозрівати, ну, я маю на увазі цивільне населення, коли були масові бомбардування Гамбургу, з цього почалося такий бомбовий терор, і там був вогневий вихор, коли люди там буквально варилися живцем в своїх підвалах, чи згорали як сірники через вогнений вихор. Але тут трошки у нас інші, це якщо емоційно. Якщо, ну, реально, якщо ми говоримо про, ми маємо тут не лише свої логістичні військові можливості і цих невідомих дронів брати до уваги, але і все ж таки міжнародну спільноту. Все ж таки ми бачимо, що навіть оці, як ви кажете, удари, ну, невідомих дронів, вони намагаються зобразити як удари проти мирного населення. Ми бачили це в постановках в ООН, що, ну, треба це припинити. І ООН, на жаль, до речі, відповідає, що так, ці невідомі дрони мають припинитися, ці удари. Тому ми, на жаль, поки що собі дозволити ударів таких, як ви кажете, емоційного підходу, ми не можемо. І, на щастя, наше керівництво це зрозуміє і якраз працює по цих двох максимально доступних і найбільш ефективних аспектах. Політичне і військове, тобто політичне, показати еліті. Це саме на еліту спрямовано. Що ви можете стати, власне, ціллю. Тобто одна справа – там санкції, ізоляція, інша справа – цей приліт ваш котедж. Друга – це військова, суто беземоційна, знаєте, така холодна арифметика війни. Дякую, це важливо було просто давайте пояснити нашим глядачам. Давайте теж про арифметику. Дякую. Війни поговоримо з Юрієм Федоренком, командиром роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені Кошового атамана Івана Сірка. Вітаємо вас. Слава Україні. Героям слава, дякуємо вам за вашу роботу. Пане Юрію, з приводу цих безпілотників, які двічі, щонайменше двічі, влучали в Москва-Сіті, от Wall Street Journal пише, що атаку на Москву, на столицю країни-агресорки, здійснили нові далекобійні безпілотники, схожі на модель «Бобер».
При цьому деякі аналітики вважають, що частиною безпілотників, які атакували окремі російські цілі вже ближче до України, могли керувати люди з Росії і Білорусі, які симпатизують Україні. Це цитата була. От, власне, що це могли бути за безпілотники, на вашу думку, вже, можливо, оцінили їхні характеристики і звідки вони могли бути запущені? Підемо поетапно. Питання Давай. Перше. Чи є спроможність в України вражати цілі на такій дистанції за рахунок безпілотних ударних авіаційних комплексів? Так, є. Чи застосовує Україна проти Російської Федерації безпілотні літальні апарати для нанесення враження на території Російської Федерації? Ні. Чи може Україна застосувати вогневі засоби для враження саме військових цілей, підкреслюю, військових цілей, на території Російської Федерації, які здійснюють обслуговування російсько-окупаційних військ або Литовиш, з яких здійснюється запуск ракет по території України. Так, українська сторона може застосувати наявні вогневі засоби, а також безпілотні авіаційні ударні комплекси для нанесення враження по території Російської Федерації. За останні півроку в нашій державі відбувся ряд змін, як з точки зору спрощення бюрократичних процесів, для можливості завезення в нашу державу необхідних комплектуючих, а також збільшення потужності виробництва в частині БПЛА, також модернізація та виготовлення інших безпілотних літальних апаратів дальнього радіуса дії. Відповідно, підкреслюю, в разі необхідності по території Російської Федерації може бути нанесений удар. Але на поточний момент не потрібно недооцінювати той рух опору, який формується зараз всередині Російської Федерації, які націлені проти російсько-окупаційних військ та диктаторського режиму Путіна. Вони неодноразово себе проявляли на території Російської Федерації, і зальоти от таких от безпілотних літальних апаратів не виключено, що може бути також справа внутрішньо Російської Федерації. Пане Юрію, якщо говорити про український військово-промисловий комплекс в секторі безпілотників, да, бачили, що спочатку Росія звинувачувала, що Україна, значить, атакує їхню територію безпілотниками, які називаються «Качка». Тепер Wall Street Journal пише про безпілотник під назвою «Бобер». Всі ці безпілотники, вони, за словами журналістів, почали розроблятися вже на початку, вже після початку повномасштабного російського вторгнення. Наскільки еволюціонувало взагалі наш промисловий комплекс у цьому секторі, які взагалі в нас зараз є здобутки в цій царині? Скажу по-іншому. Здобутки є і здобутки є суттєві. Плече дальності ураження зросло. Але розкривати технічні характеристики тих технічних засобів, які вже надходять до сил оборони, я вважаю, що передчасно і не варто. Противник має бути в повному нерозумінні, що ми можемо, і коли це прилітає, він дуже довго дивується, звідки то могло бути. Тому це притримуємо, так скажемо, за кулісами. Що стосується в цілому виробництва БПЛА всередині нашої держави, є два напрямки. Це централізоване виробництво, так, за рахунок приватних, в тому числі, компаній, які виготовлюють той чи інші засоби БПЛА. І відбувається постійна комунікація з переднім краєм. Чому? Тому що до всіх засобів, які виготовлює Україна, що застосовується масово на фронті, противник намагається вилаштувати оборону і протидій, в тому числі, ефективно застосовує засоби радіоелектронної боротьби. Саме тому весь час доводиться той чи інший борт, після того, як він перестає працювати в тій чи іншій смузі, з виробниками докручувати, модернізувати і застосовувати знову в бойових діях. Це стосується і FPV-дронів, і багато всього іншого. Тобто велика частина роботи відбувається централізовано, але водночас і на передній лінії, як це відбувається у нас. Сьогодні FPV-дрон з певними характеристиками літає, завтра він уже не літає. Противник вилаштував боротьбу проти нього радіоелектронною, з тим нічого не можна зробити. Відповідно, привозяться комплектуючі з-за кордону, шукаються всередині України, тут на передній лінії, в підвалі. Це все перепаюється, тестується і застосовується проти ворога. І так живе вся лінія фронту. Боротьба триває буквально не на дні, а на години. Давайте далі повернемося до, власне, ситуації, яка виникла в Москвасі, і поблизу нього. Адже не обійшлося, насправді, лише ударами безпілотників, поки невідомих безпілотників, невідомо, звідки вони прилетіли. Але, що вже відомо на тепер, що після того, як Москва-Сіті була атакована, невідомий, вочевидь, громадянин Російської Федерації, людину не знайшли, тому не можемо стверджувати достовірно, підірвав у цьому кварталі ще й гранату.
Там був такий майже блокбастер. За інформацією російських, даруйте, телеграм-каналів, невідомий чоловік кинув гранату в машину біля Москва-Сіті. Ударною хвилою від вибуху вибило скло автомобіля. Після цього він сів в Ягуар, почав погрожувати водію пістолетом. Власник машини злякався, втік, після чого пасажир кинув навчальну гранату в автомобіль і зник. І все це в цьому кварталі, де стоїть Москва-Сіті, в якому перебуває, нагадаємо для наших глядачів, маса міністерств. Що це за прояви, пане Олександре? Що відбувається зараз в конкретному кварталі, в конкретній столиці країни-агресора? Що це за прояви йдуть чи від суспільства, чи від кого? Мені здається, все ж таки, поки передчасно, знаєте, протягом цих років там навпроти Кремля вбили Німцова. Пам'ятаємо. І нікого не знайшли. Протягом цих років прямо на проти Кремля вбили Ямадаєва, який був суперником Кадирова. І поряд з ним дуже важко поранили російського генерала. Ну, тобто, я б поки не екстраполював. Те, що в них будуть, окрім того, що будуть перенос війни, буде повернення людей, які пройшли війну, ну, всі бачили, напевне, хто не бачив, то й не треба ці відео, як повертаються ці вагнерівці, ці так звані ветерани, і починають там чи гамселити, чи вбивати своїх співгромадян. От останнє повідомлення двоє вагнерівців, які вбили ще не менше 6 людей, підпалили будівлі і намагалися замістити таким слідом те, що вони накоїли. Є відео, де один з таких так званих ветеранів заходить і ножем зарізає просто людину в кафе. І так далі, і так далі, і так далі. Я більш на це звернув увагу, на повернення людей з війни, повномасштабної війни, в російські міста, які, ну, фактично будуть вбивати своїх же співгромадян і вже це роблять. Це більш важливо. В своїх дослідженнях, в своїх соцопитуваннях ви ставили подібні запитання громадянам Російської Федерації, їхні ставлення до тих, хто повертається з війни, і взагалі як у них відбувається комунікація і реакції що одних, що других, ті, хто повертається, і ті, до кого повертаються? Ми ставили так опосередковано, чи можуть ці люди бути лідерами, наприклад. Угу. Вони цікаво. Ж намагаються представити, і Путін постійно в своїх там промовах, що ми будемо там, це наша нова еліта. Ну, це формально, звісно, справжня еліта, так звана, вона трошки інша в них. Але він постійно говорить, намагається показати формально цей підняття соціального статусу. Насправді, ми питали більшість росіян проти того, щоб ці люди ставали новими лідерами. Вони проти того, щоб люди, які мають судимості, ставали там чиновниками, політичними лідерами, керівниками. Ми пам'ятаємо ці ініціативи воєнного злочинця Пригожина, який пропонував там приймати до вузів, щоб вони вступали без іспитів, і щоб до школ вони приходили з дітьми, спілкувалися. Давайте ще трошки поговоримо про наші здібності, наші можливості в секторі безпілотників. Пане Юрію, бачимо останнім часом почастішали атаки не лише на територію Російської Федерації, але й по окупованому півострову Крим. Зокрема, нещодавно за 300 кілометрів від Севастополя був атакований Чорноморський флот, як повідомили в країні-окупанті. Був атакований він саме надводними безпілотниками, тими самими, якими атакували Керченський міст, зокрема, який був пошкоджений вибухом. Наскільки... і знову ж таки, журналістів CNN пустили нібито на секретну базу, де виробляють оці надводні дрони. Там вони поспілкувалися з тими, хто нині опановує їх. За словами розробника, з яким вдалося поспілкуватися з журналістом, це теж українська виключно розробка. Наскільки оці надводні дрони взагалі можуть бути таким ключиком до знищення або суттєвого ураження і Чорноморського флоту, який нині блокує Чорне море, зокрема в контексті Чорноморської ініціативи, це важливо, і для атаки на такі важливі об'єкти, як, наприклад, Керченський міст та інші переправи, якими здійснюють логістику окупанти? Друзі, це все один великий пазл. Тому морські дрони – це один із його шматочка, так, який є невіднятно важливий. Тому що чим більше у нас технічних засобів, які здатні вражати цілі на воді, тим більше наша акваторія стає безпечною для нас і небезпечною для ворога, що обмежує їхні маневри і, як наслідок, застосування їхнього флоту, в тому числі щодо враження позицій і території України. Тому галузь дронів водних, вона є надзвичайно важливою. Я теж знаю, що вони модернізуються, призвичаються, тому що противник також влаштовує
але водночас мають суттєві успіхи враження саме надводних цілей противника. І цей напрямок дійсно започаткований в Україні. Ми першопрохідці, і ці технології вони дуже цікаві водночас і нашим міжнародним партнерам. Загалом сили оборони воюють так, що в наших міжнародних партнерів в військовій частині є величезний запит на інструкторів з України, а також на військовослужбовців з певними профільними освітами, які виконують зараз бойові завдання. Тому що навіть, до прикладу, застосування артилерії, воно не є характерне тому, як це роблять країни НАТО. Країни НАТО переважно роблять це з більшою кількістю вогневих засобів та боєприпасів по відношенню до противника. У нас кількість вогневих засобів та боєприпасів в рази менше, але вдається забезпечувати паритет на лінії зіткнення і вдало проводити як контрбатарейну боротьбу, так і не давати противнику вільно стріляти. Тому водні дрони, повітряні дрони, артилерія і різні вогневі засоби – це все є шматочками пазла, які забезпечує сталу надійну оборону і можливість деокупувати нашу землю. Пане Юрію, за словами президента України Володимира Зеленського, за час повномасштабного вторгнення Росія випустила по Україні, вважаємо, 2000 іранських безпілотників «Шахет». Там лишилося до цієї цифри в 2000 зовсім мало насправді. Сума, вочевидь, вражає, але турбує от що. Що окрім того, що Росія регулярно обстрілює українські мирні міста, застосовуючи при цьому не лише ракети, а й дрони, про які ми говоримо, знищує нашу портову інфраструктуру, знищує зерно, яке б мало вирушити і нагодувати весь світ. Повідомлялося, що Іран має намір на території Росії побудувати заводи з виробництва цих дронів, і він може запрацювати вже наступного року. І тоді, за словами деяких фахівців, аналітиків, кількість дронів в Росії буде такою, що це може змінити хід війни. Ми віримо в те, що Україна переможе, беззаперечно. І тільки в це. Але от яка кількість дронів може переломити ситуацію? І скільки нам їх потрібно мати, аби перевершити Росію, не дай Боже, цей завод запрацює? Водночас з тим, що Російська Федерація намагається збільшити свої потужності як по імпорту, так і по безпосередньо виробництву середньої держави таких комплексів, як «Шахет», тут треба зауважити, що українська сторона теж не стоїть на місці. Ми надійно вилаштовуємо протиповітряну оборону, і статистика збитих цілей повітряних каже все сама за себе. І це не зупиняється на тому рівні, якому є. Йде постійне нарощування сил і засобів з точки зору протиповітряної оборони. Тому, якщо навіть противник збільшить кількість дронів, хоча я думаю, що на політико-дипломатичному рівні світовій спільноті вдасться максимально заблокувати цей процес і процес адаптації будівництва в Російській Федерації виробництва дронів «Шахедів», він не буде швидким. Але водночас тим ми маємо закривати небо. На цьому наголошує голова нашої держави, на цьому наголошує головнокомандувач, і є конкретні суттєві рухи, здобутки в закритті неба. І це ми бачимо, знову ж таки, кожен українець з числа збитих як «Шахедів», так і ракет. Відповідно, наше завдання – перше – закрите небо, друге – кількість дронів виробництва в Україні збільшується щоденно. Дрони – це є видатковий матеріал. Коли я спілкуюся зі своїми знайомими, і там, от, до прикладу, вони передали коптер цивільного призначення «Мавік 3». І за місяць запитують, як він там ще виконує завдання. Я кажу, друзі, один коптер живе максимум тиждень. І в середньому ми беремо. Максимум тиждень. Це є видатковий матеріал, який має бути в кількості. Для того, щоб відповідати тим запитам, які є. А це виявлення ворога, коригування як артилерії, так і засобів БПЛА, які здатні вражати ворога в денний та нічний час. Відповідно, буде успішніший і мати перевагу на полі боя той, в кого буде більша кількість підготовленого особового складу, які здатні пілотувати безпілотні літальні апарати, та, відповідно, в кого буде більше безпілотників. З тою динамікою, яка є в Україні зараз, і з тою підтримкою української нації, я впевнений в тому, що нам вдасться забезпечити, як мінімум, паритет на полі бою в повітрі. Дякуємо вам надзвичайно. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені Кошового отамана Івана Сірка був з нами. Дякуємо вам надзвичайно. Пане Олександре, я згадав те, як зараз Сили оборони взялися за деокупацію українського півострова Крим. Нещодавно керівник української розвідки генерал Буданов сказав, що відповідаючи на запитання, коли
Збройні сили України увійдуть на півострів, він відповів, скоро. І от бачимо дійсно, яка активність нині навколо Криму. І знову ж таки, і побутує думка, так, що там саме недоторканність окупованого півострова для Росії – це певна там червона лінія, через яку переходити не можна. Але раніше і атаки по Кремлю безпілотниками, і атаки по середмістю Москви теж були червоними лініями. Їх переходять і абсолютно нічого такого, чого раніше застосовував проти нас ворог, ми не бачимо. Наскільки, от як ви бачите, змінюється чи зараз риторика всередині Росії по відношенню до Криму? Як, можливо, підготують суспільство до того, що, наприклад, цей півострів може бути деокупований Україною? Адже от нині навіть британська газета Sunday Express, вона повідомляла, що до Сполученого Королівства приїхали 2000 українських військовослужбовців для того, щоб підготувати спецоперацію по зайняттю плацдарму на окупованому півострові для його деокупації. Тобто от ці процеси, які будуть передувати всередині Росії звільненню українського Криму. Я хотів би ще на додаток лише, це близько з Кримом загалом, котрі Чорного моря, оці удари невідомих безекіпажних катерів, які відбулися так сьогодні вночі, треба ще дивитися в більш широкому контексті, не просто там новоросійськ, що ми там може щось відбутися, а те, що там знаходиться Каспійський трубопровідний комплекс, і через який качаються там з десяток мільйонів нафти. Тобто це гра щодо морської блокади, і яку можуть грати двоє. І відповідно, це також одне з, скажімо так, натяків Російської Федерації, що зернова угода, так, і відсутність блокування кораблів, які вивозять українське зерно, і удари по відсутність ударів по нашій портовій інфраструктурі, це запорука того, що в Новоросійську, наприклад, не лише в Новоросійську, нічого не станеться. Це от дуже важлива така деталь. І це також в більш широкому контексті і деокупації Криму, що спроможності українських і невідомих, які безпілотники, які допомагають Україні в своїх цілях, вони зростають. Я все ж таки, поки моя думка, щодо, якщо технічної деокупації півострова, вона буде йти в комплексі з дипломатичною і внутрішньоросійською політичною. Тому що ви кажете, що червоні лінії, які Росія накреслює, за її словами, постійно порушуються. Ну, а не треба було червоні лінії накреслювати. Але ми багато з вами бачили, чого навіть більш значного, ніж ці так звані червоні лінії. Ми з вами думали, що російська машина і державна машина, і авторитет Путіна є, і його мачизм є такий, дуже потужні. З іншого боку, ми з вами побачили 24 червня, і навіть трошки хтось і запах почув того, що відбувалося там. Відповідно, я думаю, що ми з вами побачимо ще багато іншого цікавого. І цей міф про недеокупованість Криму, буде одним з них. Віримо в це, спостерігаємо за процесом. Так, і, можливо, подеколи насолоджуємося. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, приєднується до нашої розмови. Пане Дмитре, вітаємо вас. На початку нашої розмови говорили про атаку вже другу безпілотниками Москва-Сіті в столиці країни-агресорки. Тепер говоримо про атаку безекіпажними катерами в Новоросійську. Це найбільший торговий порт півдня Росії. Теж важливо зазначити. От ці всі ситуації, які проводять деміфологізацію, так? Правильно? Поправте, якщо ні. І статусу Путіна на міжнародній арені, і взагалі непереможності Росії, і багатьох-багатьох речей. От ці конкретні факти, атака на Москва-Сіті, атака на Новоросійськ, вони як зараз будуть сприйматися на міжнародній політичній арені, і який ефект вони матимуть? Вже побачили заяву від ООН, яка засудила такі атаки. От хотілося б вашу реакцію і на ці заяви теж почути. Реакція ООН, вона насправді не така однозначна, що прям засудила ООН ці атаки. Да? Тобто вона гібридна, так би мовити, реакція. І не на рівні генерального секретаря, і не те, що прям от засуджуємо українські атаки. Там заклик був там утримуватися. Да? Просто
потрібні наголоси вже зробила російська пропаганда потім, яку ми тут іноді буває підхоплюємо. Тому тут теж треба на це дивитися. І, до речі, це одне із свідчень того, що Москва, яка весь час поводиться як такий гопнік, мачо, якого нібито немає, він все рівно, да, що про нього говорить, насправді ні. Завжди потрібна підтримка, завжди потрібна така легітимність на міжнародному, да, на міжнародній арені. Да? Тобто ось це той момент, про який ми говоримо. Тому реакція насправді буде різною. Бо чому? Бо все ж таки багато хто досі вважає, що можна якось з Москвою домовитися, в тому числі за рахунок України, або дійсно є ілюзія щодо того, що якщо йти на поступки, то Росія дійсно, то можна встановити реальний мир, да, хоча насправді це, ну, це і однозначна ілюзія. Але в цілому я гадаю, що реакція буде стримано нейтральною, такою з певним таким негативом, але ні, такого засудження України, ну, якщо ми виходимо з того, що це українські безпілотники. Але в будь-якому разі це більше впливатиме на безпосередню ситуацію всередині Росії і на можливості Росії. Бо я цілком згоден з попереднім виступаючим. Про що йдеться? Да, тобто в IQ Варштаця, яку було дві атаки, це не якийсь мирний об'єкт. Да? Це там три ключових економічних міністерства. Щодо Новоросійська, так, це головний нафтовий порт. Росії зараз не так багато джерел надходження коштів. Да? В них, ну, їх, в принципі, і раніше не так багато було. Вуглеводні, і там атомна енергетика, і ще, можливо, там щось. А зазвичай вони постачають у світ сум та якісь занепокоєння. Да? Тобто, от. Звідти вони нагощують надходження своїх коштів, які потім застосовуються для озброєння. Тому, звичайно, що це не якісь мирні об'єкти. Да? Там в Москва-Сіті три міністерства: Мінцифри, Міністерство промисловості, торгівлі, Міністерство економіки і ще на додаток до того Россільхозбанк, саме для якого Москва вимагає зняття санкцій. Знову ж таки, російський бізнес – це однозначно частина цієї машини, яка воює проти України. Про це, до речі, ну, це абсолютно очевидно. Знову ж таки, це удар по Путіну особисто та взагалі по російській владі, яка завжди, да, представляла Росію як таку країну, що до Москви і долетіти нічого не зможе. Да? І тут раптом з'являються от такі історії, що є підрахунок, наприклад, що за останні три місяці там повідомлення були про 28 безпілотників різного типу. Пане Дмитро, от щодо російських атак по Україні, зокрема безпілотниками, один з безпілотників вже залетів нещодавно на територію Румунії, там, як повідомляли місцеві ЗМІ, місцеві жителі чули гучний вибух, і ніби в лісі впав цей БПЛА. Наскільки взагалі це може призвести, ну, до чого на міжнародній арені? Те, що вже не вперше, пам'ятаємо ракету у Польщі, тепер безпілотник в Румунії. От все це, що відбувається на фоні повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і торкається вже і сусідніх країн. Наскільки, знову ж таки, це може спричинити певні процеси геополітичні? Я гадаю, що поки що, незважаючи на те, що це такі потрапляння, там, влучання цих і ракет, і безпілотників на території, про прольоти над територією країн НАТО, поки що такої різкої реакції якоїсь, на жаль, не буде. Да? Бо світ все ж таки намагається, і НАТО намагається балансувати на такому краєчку від війни. І
Тому навряд чи ми побачимо таку реакцію. І, в принципі, певним чином це зрозуміло, це ж, оскільки тут нібито несвідома атака румунської території, території НАТО. І до самого, якомога довше це буде продовжуватися. Але, як на мене, це все ж таки достатньо помилкова стратегія, бо Росія в такий спосіб потім буде ще і випробовувати, так би мовити, на міцність, на швидкість реакції, на адекватність реакції. Ну, абсолютно. Ми бачимо, але як зараз залітають і білоруські гелікоптери на території Польщі, так і знову ж таки, тут питання одразу постає, чи там білоруські ці пілоти, вони смертники, чи так впевнені в тому, що реакції відповідної не буде. Але це ми питання окремо ще обговоримо. Катерино. Ну, насправді там реакція вже є, бо, якщо не помиляюся, то Міністерство оборони Польщі, воно вже направило на кордон кілька своїх гелікоптерів і дозволило своїм пілотам реагувати відповідно. Тобто, якщо буде порушення кордону, то їм дозволено стріляти, якщо не помиляюся. А я б хотіла повернутися все ж таки до атак безпілотників і вибухів як в Криму, так і в самій Москві. Пане Олександре, якщо їхня кількість, їхня потома вага буде збільшуватися, то якої реакції від російських еліт, від російського суспільства нам варто чекати? Можливо, не знаю, будуть утворюватись якісь нові опозиційні групи, можливо, щось, якийсь рух такий більш активний відбудеться, і це почнеться оця от деконструкція Росії, про яку ми так багато говоримо, просто її активна фаза. Тут в залежності від того, проти кого вони будуть ці удари спрямовані. Як я вже сказав, по-перше, російське суспільство є дуже атомізованим, окрім всіх інших його характеристик. І, відповідно, вся історія Росії і новітня, вона якраз спрямована на атомізацію. Щоб жодним чином росіяни могли організуватися. Будь-які організації, політичні, соціальні, ми бачимо, одразу ж намагалися руйнувати, лідерів саджали і так далі. Навіть, зверніть увагу, навіть на ті, які є турбопатріотами, є прихильниками війни, тим не менш, тільки вони почали організовуватися, Гіркін вже сидить в тюрмі, Квачков під підозрою, і всім іншим показали, що те ж саме може статися з вами. Відповідно, чекати від російського суспільства, навіть при тому, що вони зараз будуть незадоволені тим, що прилітає, треба чекати його від тих, куди прилітає. Тобто, якщо Білгородська область, чи Чебякіна, Щемєкіна, там будуть незадоволені, це одна справа. Але яка справа до цього, наприклад, жителі Чукотки, чи жителі Камчатки, чи жителі там Комі, так, і так далі, і так далі. Тим більше жителі Москви до того, що прилітає в Шемякіна, Щебекіна. Відповідно, знову ж таки, повторююся, удари по маєткам і по натяки еліті, так званій правлячому класу, плюс удари по логістичним центрам, по військовим об'єктам, є більш ефективними, тому що навіть німецьке суспільство, якщо ми беремо цю аналогію, воно почало розуміти тільки, коли були оці бомбові удари, коли сотні і сотні бомб падали на їхні голови. Очевидно, що дронами не досягти, тим більше, що з моральної точки зору якраз Україна і виграє, що ми не є варварами, ми не проводимо атаки на мирні об'єкти і на мирне населення. Відповідно, удари по саме правлячим класам, я вважаю, що вони є абсолютним виправданими законними цілями. Плюс тільки що вийшло розслідування російських журналістів, еліта російська, в їхні заводи, вони напряму задіяні до виробництва зброї проти України. Відповідно, це є абсолютно законними цілями. Можна кілька прізвищ, якщо ваша ласка. Алішер Осман, там знаєте, я всіх, до речі, і журналістів, і так далі, проект так званий, я не хочу там хороших русських тут рекламувати, але вони дійсно зробили, щоб не було це скомкано, там дійсно велика робота по прізвищах, хто які компоненти подає
для російської промисловості. Відповідно, всі ці, це для майбутнього розкази, що ми були там не при чому, а це Путін, вони якраз тут розбиваються об доказову базу. Тому ці так звані еліти, вони абсолютно законними цілями. Пане Олександре, щодо опозиції та решти турбопатріотів, хотілося б невелике питання. Ваше бачення того, як висловився, зокрема, лідер російської, один з лідерів російської опозиції антипутінської Навальний щодо арешту Гіркіна, назвав його політичним в'язнем, так? І тут одразу виникає питання, наскільки дійсно тепер оці турбопатріоти провоєнні можуть об'єднатися із так званою ліберальною російською опозицією для того, щоб створити якусь силу в протидію Путіну. Просто такий процес, який може піти нам на руку, наприклад. Я не думаю, що вони будуть об'єднуватися до того, що цікаво з іншої точки зору, що коли Пригожин ще був, ну так би, на коні, до його заколоту, він використовував риторику, окрім всього іншого, риторику Навального про там про крадіїв, вибори, про так, і так далі, так далі. Химерні різноманітні комбінації можливі, але мені все ж таки більш видається, ну, таким реальним, що ті, хто не фронтмени, тобто не там Гіркін, який є там фасадом, не Пригожин, який ну, почасти є фасадом, але все ж таки кремлівські якраз оці групи, вони будуть за лаштунками. А хто з них, відповідно, буде фронтменом зроблений, mm-hmm. це буде зроблено, відповідно, до кон'юнктури і до моменту. Не щодо ідеології, не щодо там того, що вони говорять, а щодо моменту і, відповідно, підтримки тої чи іншої групи. Ну, наприклад, Гіркін, його група програла, і Гіркін сидить. Пане Дмитро, ви так яскраво відреагували на слова про політичного в'язня, про цю характеристику Гіркіна від Навального. А які комбінації, на ваш погляд, як таких фасадних представників Росії, так і закулісних можливі, можливо, якісь справді зовсім неочікувані, які будуть ефективними в подальшому? Да, ну, я, по-перше, скажу, що я з паном цілковито згоден щодо цих ударів по Російській Федерації, по тому, що дійсно законною ціллю є і оці і підприємства, і відомства російські, про що я казав, і про... Може ви кілька прізвищ назвете по власності кого, по їхнім маєткам, їхнім заводам варто, чи можливо варто було б застосувати? А яка різниця? Да? За великим рахунком, будь-який російський олігарх – це насправді оператор майна цього режиму. Да? Mm-hmm. Там нема, там, ну, про що ми говоримо? Тобто різниці нема. Москва-Сіті, до речі, крім того, що там ці відомства і різноманітні установи державні та приватні фірми, там ще і лігва оцих олігархів, тобто там на великих поверхах в цих хмарочосах живуть такі толстосуми російські. Да, тому це все адекватно і це все цілковито справедливо. Щодо комбінації того, хто міг би якби там бути ефективним у там боротьбі за владу, ну, я теж, до речі, так скептично ставлюсь до того, що можливі об'єднання цих таких різних персонажів, як Навальний та оці, як вони там, якісь там патріоти, типу, та, там обурені чи якісь вони перелякані, то це один момент. Другий момент, там, да, під килимом йде боротьба, да, тобто однозначно. І я думаю, все ж таки, я, мабуть, про це вже казав, що, наприклад, можливе якесь певне об'єднання навколо Кирієнка, який дуже активний, який намагається вибудовувати і там свою якусь структуру силову, коли от він говорив про створення мережі університетів спецназу за таким за подобою, як у Кадирова, і у нього є, йому, так би мовити, підпорядковується неофіційно багато керівників регіонів. Це один момент. Тобто є, я гадаю, інші моменти. Варіантів достатньо. Вони є, про них можна
подумати. Дякуємо дуже. Дмитро Левусь, політолог міжнародник, був з нами. Дякуємо вам надзвичайно. Пане Олександре, ну ми традиційно хочемо поцікавитися, наскільки ви вбачаєте динаміку у зміні поглядів безпосередньо вже росіян, судячи з ваших досліджень і взагалі у зв'язку із останніми подіями всередині Російської Федерації, зокрема цими атаками, з якими ми починали. Яку динаміку можна побачити, хоча б там, не знаю, або від початку року, або від початку повномасштабного вторгнення, все ж таки, чи схиляються росіяни до того, що цю, наприклад, війну треба завершувати вже не на їх умовах, а просто за рахунок виводу російських військ з території України? Ну, динаміка, вона від початку року, від початку грудня, да, так, кінець року минулого, початок цього року, вона має кілька трендів. Вони не змінні. Це один з трендів – це збільшення кількості тих, хто, у кого є вже загиблі. Поки що зафіксувалася тенденція щодо тих, хто кого призвали. Тобто масової мобілізації ми зараз немає, є прихована. А можна, до речі, цифру тих, у кого збільшилась кількість загиблих, з якою вона стала? Вона стала до 48%. Ну, це з тими, хто у кого є знайомі. Тобто це не лише там... Не лише рідні, близькі, так, а й знайомі. Друзі, так, знайомі. Тобто знають, там близько половини у когось вже є хтось, хто загинув. Чи когось знають. Відповідно, абсолютно сталим є цифра близько трьох чвертей, там 69 – це найменше, зазвичай це 70-72, в червні було 74%, які позитивно поставилися, аби війна закінчилася вже завтра. Ну, тобто, так зване СВО оголосили, що вона завершилася. На яких умовах? Ми питаємо, чи є... ми питаємо, чи є, чи досягли цілей так званої СВО, і близько половини говорять, що частково досягли, і лише там кілька відсотків, що досягли повністю. І далі наступний, а якщо завтра завершимо, окей. Тобто повна виконання всіх цілей не є обов'язковим. Ми також питаємо щодо строків війни. І якраз кількість тих, хто каже, що до виконання всіх цілей, от поки не виконаємо, вона зараз на рівні 13%. 13-14%. Хоча на кінець того року було 48%. Тобто запит на те, щоб вона закінчилася якнайшвидше до півроку, там максимум рік, ну, як правило, до півроку, 41-45%. А на початку року, на кінець того року, було там 23-25. Тобто збільшення тих, хто хоче, аби воно або завтра, або протягом там півроку, вона є. І якраз, я думаю, з цим пов'язане те, що Росія намагається розширити, скажімо так, вогнище війни. Я думаю, що один з промацувань – це якраз ситуація навколо Польщі. І це якраз ситуація щодо демонстрації наявної, демонстрації, наоченої демонстрації війни проти НАТО і, відповідно, виправдання того, що дивіться, ну, ми не ті лише з українцями воюємо, не лише яких поставлять, але от бачите, другий фронт. Відповідно, треба нова мобілізація, нова хвиля, тому що нинішні настрої не є позитивними для якраз другої хвилі, яка необхідна. Ну, тим не менш, ми нещодавно бачили просто бум на підпали військкоматів у Російській Федерації. Буквально за два дні там було близько 20 випадків. До слова, мене зацікавило, що кидали коктейлі Молотова, ну, зокрема, образні коктейлі Молотова, не лише там студенти, а й школярі, і навіть пенсіонери 80-річні. Будемо спостерігати за цими всіма процесами і обговорювати у цій студії з Олександром Шульгою, дякую, доктором соціологічних наук, керівником Інституту конфліктології та аналізу Росії, який я сьогодні вчергове завітав до нас у студії. Дякую вам, дякую за вам за це. Ну, а ми якраз поговоримо далі про те, що відбувається Білорусі, так, і всю цю агресивну риторику з боку Росії та Білорусі в бік Польщі, Литви, і, зокрема, того інциденту, який стався нещодавно, і взагалі дехто з аналітиків там, да, говорив, що це ледь не може бути одним з перших кроків до більш серйозної війни, вже в яку доведеться втягнутися Північно-Атлантичного альянсу. Отже, два білоруські гелікоптери перетнули кордон із Польщею у Варшаві спершу заперечили цей факт, але пізніше підтвердили порушення свого держкордону. МЗС Польщі викликало білоруського дипломата через інцидент.
Коментуючи перетин білоруськими гелікоптерами кордону Польщі, офіційний представник Пентагону Патрік Райдер запевнив, що Сполучені Штати дуже серйозно ставляться до безпеки країн НАТО. А міністр оборони Польщі Маріуш Блащак розпорядився збільшити кількість військових на кордоні і залучити додаткові сили, зокрема бойові гелікоптери. У тамтешньому оборонному відомстві констатують, останнім часом Росія та Білорусь активізували гібридну діяльність проти Польщі. Володимир Головко, керівник Центру політичного аналізу, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо. Добрий день. Ну, це питання я сьогодні вже озвучував. Як ви вважаєте, тут в мене одразу два варіанти. Або у цих гелікоптерах були пілоти-смертники, або одразу розуміли ті ж самі білоруси, що відповіді одразу воєнної за таке нахабство і перетин повітряного простору не буде. Як ви вважаєте? Я думаю, що це був засіб гібридної дії для того, щоб промацати, що як НАТО, Польща, інші західні союзники відносяться до цього інциденту. Тобто, я не думаю, що це була якась там військова спеціальна операція, але ось гібридна промацування, так воно, мабуть, і було. Пане Володимире, а для чого, власне, оця проба відбувалася? Для того, щоб виключно побачити реакцію, як зреагує Польща, як зреагують країни НАТО? Ми бачимо, що на польському напрямі в останній тиждень-два Росія і Білорусь підвищували напругу. Згадаємо промову Путіна, що частина Західної Польщі була на нинішньої Польщі була подарена Сталіним. Ось, і якщо знову ж таки ще більше згадаємо, то приблизно таку риторику Путін проводив напередодні широкомасштабного вторгнення в Україну. Тобто більше явно голова Держдуми окупантів навіть закликав покарати Польщу за порушення, та як він каже, історичної пам'яті. От просто ну це важливо було згадати, що не лише від Путіна, а від багатьох посадових осіб Російської Федерації лунає така риторика. І далі ж Путін був підтриманий Лукашенко, коли вони 23 липня зустрічались, де Лукашенко казав, що вагнерівці дуже хочуть піти на екскурсію в Варшаву або в Жешов, особливо в Жешов, чому? Тому що через Жешов йде постачання великою мірою військової допомоги України. І, власне, сюди ж йде перевезення ядерної зброї в Білорусь. І в цьому ж руслі ми бачимо провокацію на кордоні з гелікоптерами. І з цьому ж руслі провокація переміщення там сотні вагнерівців ближче до Сувальського коридору на кордон. То ці провокації, які підживлюють напругу, але я не думаю, що вони прийдуть якусь на ближчий час, принаймні, якусь межу червону. Ну, насправді, польська армія вже реагує, Міноборони їхні країни-партнерки української теж реагує. Зокрема, вони передислокували до кордону з Білоруссю бойові вертольоти двох бригад військово-повітряних сил. Про це заявив генерал Марек Соколовський. І, власне, дозволено пілотам, це справді бойові пілоти з досвідом, і пілотам дозволено використовувати вогонь в разі порушення кордону з боку Білорусі чи в разі якихось провокацій. От як ви гадаєте, це передислокація більшої кількості військ і вертольотів, бойових вертольотів на кордон ближче до Білорусі. Яку вона матиме реакцію зі сторони Лукашенка, Пригожина? Побачимо ми якийсь новий рух і нові спроби перетнути кордон? Можливо, якісь провокації? Якщо наша гіпотеза вірна і дійсно Росія і Білорусь буде підвищувати напругу, то ми побачимо ще багато чого ну, не цікавого, але провокаційного з боку Росії і Білорусі. Але ну, принаймні останні заяви Лукашенка, вони досить таки примирливі. Тобто, можливо, є різні треки і в Білорусі, і в Росії. Тобто, частина політикуму намагається уникнути конфлікту. Тобто, той же самий Лукашенко казав, що він не хоче втягувати свій народ у війну. І тому в цьому плані, ну, і якщо подивитися всередині Білорусі на риторику, вона зараз не войовнича. Вона не така, як, наприклад, була напередодні російського вторгнення
лютому 22-го року. Але з іншого боку, те, що є частина військових і політиків, тому що в Білорусі, які будуть підігрувати Кремлю і наражатися на провокації з боку НАТО, то я думаю, це досить ймовірно. І відповідно, польська збройні сили, а також збройні сили НАТО, які там теж є, і нагадаю, що вони є і в Балтійських республіках, то вони мають виконувати свої завдання. Якщо буде провокація на території країн НАТО, то їх треба ліквідовувати. Абсолютно. Але давайте от про ці провокації трошки поговоримо. Розуміємо, оці сотня там вагнерівців, які вирушили в бік там польського кордону, ну, насправді 100 навіть навчених там військових, ну, це замала сила для того, щоб протидіяти там посиленому кордону, для того, щоб проривати його там в лоба, так? Ми розуміємо, що тут можуть мати місце, скоріш за все, певні диверсії, якщо вдасться цим навіть сотні підготовленим, навченим спецназівцям, наприклад, перетнути цей кордон, зокрема, якимось чином влаштувати певні проблеми для логістики зброї для сил оборони. От до чого варто підготуватися, наприклад? Тобто, ну, ми розуміємо, що, ну, у даному контексті, якщо вже лунають, так, якраз слова Лукашенка в бік того Жешова, звідки йде допомога, так, про те, що вагнерівці, хоч він і сказав, що пожартував, коли сказав, що вагнерівці хочуть прогулятися Євросоюзом, утім, такі заяви лунали. Тобто, ну, що можемо побачити найближчим часом? Я думаю, що ми побачимо нові провокації, але нам треба тримати свої емоції. Давайте порівняємо картинки. Якщо подивитися на те, що каже Головне управління розвідки Міноборони України, що каже Держкордонна служба України, вона каже, що значної загрози з території Білорусі, а фактично ми не знаходимося з Білорусією у війні, бо Білорусі є поплічникам Росії в цій агресії. І вони не бачать загроз. Тому я не думаю, що для НАТО, для Польщі є якісь значні військові загрози. Але в інформаційному плані вони будуть робити все для того, щоб імітувати для власного населення, для мобілізації своїх громадян, для того, щоб показати, що НАТО – це агресивний блок, і він намагається щось там зробити проти Білорусі, і Росія, як старший брат, намагається її захистити. Але, пане Володимире, саме через те, що, наприклад, це якісь провокації можуть чинити вагнерівці, тут Росія і Білорусь матимуть простір для того, щоб сказати, мовляв, це не ми, це якась група цих озброєних людей, яких я, наприклад, там Лукашенко скаже, контролювати не можу. Він про це вже заявляє, що вони виходять з-під контролю. Якраз наскільки це може бути, наскільки вагнерівці можуть бути тим інструментом, який можна використовувати для диверсії, а потім говорити, це ж не російські кадрові там військові або не білоруські, це якісь там люди озброєні, і нам просто важко там проконтролювати їхню там, скажімо так, їхню поведінку. Так, ви праві, але вже НАТО повністю заявило, що дії вагнерівців будуть трактовані як дії збройних сил Росії. Це важливо. НАТО вже прораховує цей момент, і це є фактом. Тобто, і я думаю, що, знову ж таки, ми маємо розуміти, навіть там 30 тисяч вагнерівців, хоча їх немає, там 10 зараз тисяч вагнерівців будуть. Для НАТО вони не становлять жодної реальної військової загрози. Але, розумієте, якщо вони будуть використовувати, будуть стріляти по польській території, якщо будуть гинути польські солдати, якщо будуть гинути, навіть не переходячи, а просто обстрілювати, будуть гинути мирні громадяни, це буде великий удар по репутації НАТО. А будь-які відповіді з боку НАТО по білоруській території будуть трактуватися як там акт агресії. Тому оці моменти, я думаю, що це велика ймовірність саме таких провокацій з боку вагнерівців, а можливо і інших спецпризначенців Росії, які вже є на території Білорусі. Пане Володимире, насправді ж не тільки на кордоні з Білорусі відбуваються певні дії. От, наприклад, президент Науседа, президент Литви, він повідомляє про те, що у районі Гродно частина вагнерівців підійшла до кордону
з Литвою. І це теж не може не непокоїти. От, власне, така активність вже в бік Литви, вона чим продиктована? Вона чим спричинена? Які цілі переслідують ті ж вагнерівці, той же Лукашенко? Ну, перше, ми вже обговорили це провокації, а інше, таким інший момент, це вони намагаються наказати певним чином країни, які і запугати ті країни, які допомагають Україні. Бо ми знаємо, Польща, Литва завжди були лідерами в допомозі військовій, економічній, соціальній Україні. Це прямий загроза для цих країн, демонстрація сигналів, що не треба продовжувати допомагати Україні, на мою думку. Отакі, власне, диверсії, вони зрозуміло, що можуть бути на руку Кремлю. Ми вже поговорили про те, що щонайменше як виправдання нової хвилі мобілізації. А що ще? Які ще можуть глобальні, більш глобальні причини переслідуватись Кремлем? Зменшення військової допомоги Україні. Якщо, знову ж таки, військові, польські, литовські, натівські, мають готуватися до будь-яких варіантів. В тому числі до локального збройного конфлікту з боку Білорусі, вагнерців і таке інше. Відповідно, їм треба планувати там боєприпаси, зброю, логістику і так далі. І я думаю, що одною з метою Кремля є те, щоб, ну, тобто воно потрібне, щоб боєприпаси потрібні вже польському війську захищати свою територію, то можливо Кремль розраховує, що це якось негативно вплине на обсяги поставок зброї і боєприпасів України. Ми говорили тут, пане Володимире, про те, що, ймовірно, ці провокації в бік Польщі, вони потрібні Росії для того, щоб оголосити, наприклад, нову хвилю масштабної мобілізації. Як вважаєте, чи пов'язані от ці провокації на кордоні із Польщею, там, Литвою, тощо, із певними внутрішніми процесами в країні-агресорці? Так, це може бути за певним там повідомленнями в російському блогосфері, називаємо так. Наприкінці, вже наприкінці вересня може бути оголошена тотальна мобілізація в Росії. Тому якраз білоруський кейс може бути використаний саме для цього. Тому я думаю, що така версія має право на існування. Згадували атаки на воєнкомати, на військомати всередині Росії. Лише за останні там кілька днів їх було близько 20. І з чим можна пов'язати ось такі прояви, скажімо так, громадянської позиції, якщо можна так висловитися? Адже атакували, ну там ми знаємо, що певно людей змушували через там, це ймовірно було, скажімо так, спровоковано певними спецслужбами. Утім, чи можна сказати, що це певний прояв спротиву проти, зокрема, нової хвилі мобілізації в Росії? Ну, я б не перебільшував би цей спротив, бо ми бачимо, що чим гірше Росії на фронті, тим більше консолідації навколо путінського режиму російського суспільства. Тому я б не перебільшував. А з приводу спалення воєнкоматів, знаєте, як кажуть, невідомі БПЛА атакують Кримський мост, то я думаю, що якраз... Дякуємо, пане Володимире. Так, вимушені, на жаль, сьогодні прощатися. Поговоримо наступного разу обов'язково детальніше. Керівник Центру політичного аналізу Володимир Головко був із нами. А в ці дві години з вами були Олексій Гомон, Катерина Рикач. Дякуємо за довіру.